Шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні, 25 червня 2014 року, скликано чергову сесію Золочівської міської ради. На засідання сесії прибули 20 депутатів. 20 депутатів, міський голова, отже маємо кворум. Можемо розпочинати сьогоднішнє засідання. Дозвольте мені засідання 49-ї сесії 6-го демократичного скликання Золочівської міської ради оголосити відкритим. Запросити в президію Івана Івановича Стецюка. Хто за, прошу голосувати? Дозвольте, Ігор Іванович, ну просто. Дякую. Але сталася така ситуація, що я, напевно, на 12 годину, не напевно, а точно на 12 годину. Ви знаєте, що наші мобілізовані знаходяться зараз в Яворіві, в 3-му батальйоні 24-й механізованій бригаді. І я голова Перемишлянської адміністрації, Лідія Фуктеляк, ми на 12 годину виїжджаємо в Яворів, бо є багато проблем, які треба там, можливо, порішати. То я би просив Ігоря Михайловича. Прошу. Ні, це таке, по-перше, попросив, щоб мене на 12 годині відпустили. Ну, добре, зараз, щоб... А зараз прошу, сідай, ну, будь ласка, прошу. Ми проголосували, це воля депутатів. Дякую. Для ведення протоколу засідання ми повинні обрати секретаря сьогоднішнього засідання, які будуть пропозиції. Кухніцька Мирослава відсутня, Україна Марія відсутня, Горчак Надія відсутня, Борисенко Віра відсутня. Попілянська Оксана. Ставлю на голосування депутат Попілянська. Хто за, прошу голосувати. Для ведення підрахунку голосів нам потрібно мати двох працівників, які будуть в позиції. Балацький Ростов. Відчуваються поступу людина. Семенко Михайло відсутній. Тишовчин Іван відсутній. Третій Богдан відсутній. Торський Василь. Є. То що? Просто по телефону.
Наступний Тарас Торський. Нема. Шайба Олег відсутній. Бадів Ковалицана. Депутати Москва та Бадіби. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Пастух і Бадіков. Пастух, перепрошую. Пробачте, Пастух і Бадіков. Хто за? Ну, голосно, дякую. Ти замінь собі місця, може, справи. Депутатів 20, прошу дуже мати на увазі. Шановні депутати, вам роздано проєкт регламенту. Вам роздано проєкт порядку денного сьогоднішнього засідання. Порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. Чи є зміни? Дякую, довольно. Чи є зміни доповнення до порядку денного? Немає. Порядку денного в цілому. Хто за, прошу голосувати? Вам роздано проєкт регламенту. Пропоную в цілому. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проєкт регламенту. 21. Ви будете, може, висів 30-ти. Тобі вам буде зручніше рахувати. Ні? Переходимо до першого питання. Це виступи депутатів із заявами та оголошеннями. Прошу, хто бажає. Депутат Бабків, будь ласка. Пан голова, мені до вас звернення такого плану. У нас золочові люди зі Слов'янська, з Дружковки. О, наприклад, я знаю, у мене живе сім'я, 4 дитини. Насилу їх запхали в саді, а зараз, щоб дежурний оформити садик, їм треба якусь карточку з того садіку з Дружковки, коло Слов'янська. Ну, хто не звідти відійшли ту карточку, розумієте? А дитина одна рік, друга три, а четверта, третя, 6 років, ну, коротше, купа малеча. Четверо дітей, живуть на Львівській 45. Тобто, щоб не було тої бюрократії, якось посприяйте. Так. Дякую. Ще хто бажає? Мост, попрошу, будь. Шановний пане голово, пане депутати, у мене було звернення цього округу, тобто жителів будинку Петруша і Тернопільський 2. Ви знаєте, що ведеться ремонт моста на вулиці Тернопільській. Ну і там були розриті канави, їх засипали, засипали грубим щебенем. Засипали трошечки халатно, камінь попадає під колеса машини, вилітає, оскільки цей між цей пішохідний. Був випадок травмування, не здарило по нозі. Я би попросив, щоб ЖЕК, хто там відповідає за то, поправили, щоб ви не мали там ніяких правців. Дякую. Володі, даю відповідь. Сьогодні мали би завершити прокладання кабельних комунікацій. Сьогодні РЕМ монтує муфти і практично ми на етапі перекидки техніки, ми не будемо закривати проїзд, оскільки на вимогу головного інженера Шевгур 65-го ми б мали закрити проїзд, бо міст аварійний, бо коли забрали сміття з низу мосту, то виявилося там настільки серйозні тріщини, ушкодження, що він може обвалитися під великим вантажем. То я думаю, що можливо наступний тиждень ми приступимо до демонтажу елементів моста і відповідно будемо монтувати труби, тобто вже буде така практична робота. Добре, дякую. Ще хто бажає? Барановська. Я просто хочу звернутися і подякувати, щиро подякувати колектив медичних працівників Золочівської поліклініки. Дуже низько вклоняю голову і дякую Тарасу Петровичу Годоловському. Рентгенівська служба за допомогу. У нас 2 роки проведена була підлога, де тільки не зверталися до яких підприємців. Одну відозву зробив, значить, Тарас Петрович Годоловський. Щире і глибоко дякую. Дякую.
зараз до докторства. Дякую. Я би хотів звернутися до Івана Романовича, як чинного голови районної державної адміністрації. Іван Романович, до нас є звернення від департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації, де вони ссилаються на те, що є лист Міністерства освіти і культури, щоб дітей, які от з Донецької, з Луганської області і з Криму попадають в Зоричу, безапеляційно брати в садочки. Я би дуже вас просив максимально прикласти зусиль і вишукати кошти, щоб тих 4 класи, які є зараз в нас в садочках, до 1 вересня цього року забрати. Бо якщо ми того не зробимо, ну, ми не можемо фокусів робити. У нас є класи, які треба їх забрати. Це приблизно додатково буде 100 робочих, ну, робочих посадочних місць для дітей. Ну, давайте я одразу надам на пане відповідь, тому що ми працювали з цим питанням. Значить, працює управління освіти на дане питання. Ми плануємо десь до 15 серпня ці 4 класи забрати по Золочу. Ну, як вийде, не знаємо. Ми плануємо в першій школі 2 групи і в другій школі 2 групи. На базі тут в першій школі є вільні класи на першому поверсі. Там трошки більше треба ремонту. І в другій школі, де були колись виробничі майстерні, там також є кошторисна документація, вже є в наявності. Практично з завтрашнього дня вже будемо приступати до тих робіт для того, щоб забрати тих 4 класи з дитячих садочків, тим самим дати можливість іншим дітям малим пішли в ті вивільнені 4 години. Дякую. Я ще надам інформацію, що в п'ятницю на 18 годину представник районної державної адміністрації Володимир Зинович Бартошик, ми тут збираємо батьків, хто має бажання, прошу також долучитися. Ми дамо ще таке більше роз'яснення, тобто що влада не мовчить, що намагаємося вирішити ті питання і практично займаємося вирішенням цього питання. Тобто, буде таке зібрання, то я думаю, що ми надамо ще більшу інформацію, більше її надасть практично вже Володимир Зинович Бартошик тут, коли буде особисто присутній. Депутат Торський, прошу. Ну, шановні депутати, я хочу сказати одне, що от на Зелені свята і кожен день на площадках мусорних повних гілях, сміття ніхто нічого не вивозить, ніхто нічого не робить. Вуличне освітлення багато, дуже запізніло освітиться, запізно світиться, вже темно світиться, включається, багато лампочок не світиться, ніхто тим не займається. На вулиці Бродівській, там ми розлупали, хотіли на Бродівській 6 сіли підключити вільовку, значить, роздобували, значить, так далі, і ті роботи кінчають, і то створюється для транспортних засобів, перешкоди створюється, де, слава Богу, що все нормально, що не так, як на Бродівській 20, де пліт знову заїхали. Ну і на час розвідки почали робити 4 листопада, ще є 5 чи 4 червня, замість того, щоб почати 4 березня. Але ще 5, так, суди вони не пороблені, а де Сиротинець там взагалі перестали робити, коли мене Ігор Михайлович сказав, вийде за двері. Ну і справа тим кажучи, що можливо, той пам'ятник Шашкевича вже Боринами поріс, мав між тими на тих ступенях нема хто й треба поборювати. От то якось ганьба на нього. Я не кажу, що дякую. Більше я розказувати не буду, бо то є що розказувати, але то дякую. Без заміни не обійдеться. Дякую. По регламенту ми дамо вже. Шановний депутат, шановні присутні, вчора відбулася сесія районної ради, і одним з питань було, всі дивитися телевізор, всі спілкуються, всі в інтернетах, знаєте, що йде практично війна на теренах східних областей України. Багато золочів'ян, жителів Золочівського району зараз знаходяться на сході, знаходяться, як я вже сказав, в Яворові, і в Бродах, хтось підготовку проходить, хто вже з наших жителів воює. Знаєте, що надзвичайно болюче питання, це є питання щодо забезпечення наших військовослужбовців
засобами бронезахисту. І на сесії вчора депутати погодилися, щоб при районній раді, я знаю, я бачу пан Микола був, так? Погодилися, щоб при районній раді, напевне, все ж таки створити при громадській організації, створити такий фонд, де би збиралися кошти на закупівлю, але тепер не просто на армію, а адресну закупівлю засобів захисту для наших військовослужбовців. Що мається на увазі? Ну, ми не знаємо, де вони зараз знаходяться, під Слов'янськом, Ізюмом і так далі. Ми не можемо їм зараз туди завезти цей бронезахист. Але зараз іде і далі, ви знаєте, другий етап часткової мобілізації. І наші хлопці далі їдуть. 15 чоловік, 10 чоловік. Практично вони їдуть голі. Поки що Міністерство оборони не може забезпечити їх там на місцях засобами захисту. Є така пропозиція, що при наявності коштів, які будуть, які здадуть підприємці, які люди здадуть, ну, самі розумієте. Наші хлопці закупити відповідного класу бронежилети, можливо, шоломи, можливо, інші прилади, можливо, для військової частини, яка планує, я знаю, на днях також провести ротацію і виїхати туди. І щоб тих наших призовників чи мобілізованих, буде правильно говорити, екіпірувати тут, вручити їх тут бронезахист, засоби захисту, щоб вони вже їхали на ті збори, маючи захист. Тому що давати просто так, ми не знаємо куди. І багато дзвонить зі сходу зараз, які воюють. Позавчора в мене було дуже багато розмов. Кажуть, чим займаються влучив'яни, чому вони не дають адресну допомогу. Ми їм говоримо, що даємо адрес, не адресну допомогу, а даємо допомогу. Але куди воно попадає? Чи воно попадає до вас, чи воно попадає до іншого, ми не можемо сказати. Віддали на загальне. Комусь воно попало, однозначно, то наші люди є. Але давайте думати за наших злочин'ян, які є. І є таке прохання, хто зможе передати своїм друзям, підприємцям, хто з депутатів може, можливо, звертатися, напевно, в районну раду, бо так було прийнято, що ми там будемо організовуватися при громадській раді, районної ради, і якісь кошти зібрати і закупити. Дякую. Дякую. Переходимо до першого питання регламенту. Це розгляд заяв фізичних та юридичних осіб із земельних питань доповідач Шумиляна. Прошу оперативно. Шановні депутати, на ваш розгляд земельні питання. Перша заява. Шановні депутати, голосуємо в цілому, якщо в когось є зауваження до того чи іншого проєкту рішення, оскільки всі проєкти пройшли через всі комісії, тоді піднімаєте руку і тоді детальні з'ясовуємо. Заява Слобідського Володимира про затвердження технічної документації по передачі власної земельної ділянки площі 00539 на вулиці Джерельна 1. Проєкт рішення. Проєкт рішення цілого. Прошу голосувати. 22.15. Заява Котовича Вадима про затвердження проєкту земельного устрою по передачі власної земельної ділянки площі 00450 на вулиці Перемоги 7 для обслуговування житлового будинку. Проєкт рішення. Проєкт рішення цілого. Лист. Заява Лис Івани про затвердження проєкту землеустрою підведеної ділянки 00990 на вулиці Барвінського 108/3 для будівництва основного житлового будинку. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Затверджуємо Богачу Богдану проєкт землеустрою підведеної ділянки площі 00154 на вулиці Польна 28Б для основного житлового будинку. Проєкт рішення в цілому. Хто за? Затверджуємо Остичук Світлані проєкт землеустрою підведеної ділянки площі 00554 на вулиці Варівна 3А для обслуговування житлового будинку. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? Затверджуємо Яворської Ірині проєкт землеустрою підведеної ділянки площі 00535 по Безпалька 46 для обслуговування житлового будинку. Проєкт рішення в цілому. Хто за? Мацьків Михайлин затверджений проєкт землеустрою площу 00465 вулиця Польна 21 для будівництва основного житлового будинку. Проєкт рішення в цілому. Хто за?
22. Затверджуємо проект землеустрою Гринчишин Марії Федорівни площі 00536 на Безпалька 67 для обслуги житлового будинку. Практично в цілому, хто за? 22. Затверджуємо проект землеустрою Якимів Софії по передачі власність земель ділянки площі 00731 на ОСП Безпалька 67А для обслуги житлового будинку. Практично в цілому, хто за? Лучку Ярослава затверджуємо тек документацію на площу 00874, вулиця Набережна 42 для основного житлового будинку. Проєкт ще в цілому, хто за? 22. Булюбушу Миколи затверджуємо тек документацію на площу 00593 на вулиці Єворницького 10 для основного житлового будинку. Проєкт ще в цілому, хто за? 22. Слюсарем Кохання Довгонь Софії затверджуємо тек документацію на земельну ділянку площ 0450, спортивна 13 для основного житлового будинку. Практично в цілому, хто за? 22. Одноголосно, дякую. Леці Рині Кармаліті Галині даємо дозвіл на тек документацію на площу, загальну площу 0,10 для обслуговування житлового будинку. Степан Бандера, 26, проєкт рішення. Так, ще в цілому, хто за? 22. Тим же Леці Рині та Кармеліті Галині даємо дозвіл на проєкт землеустрою на площу 0491 Степана Бандери 26 для ведення особисто селянського проєкту рішення. Так, ще в цілому, хто за? 23. Стецько Наталія даємо дозвіл на документацію для обслуговування житлового будинку площею 010 по вулиці Бродська 31, проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому, хто за? 23. Стецько Наталія, даємо дозвіл на проєкт землеустрою на площу 0680 по вулиці Бродівська для ведення особисто селянського проєкту рішення. Проєкт рішення в цілому, хто за? 23. Рибак Галині даємо дозвіл та документацію на площу 24 метри квадратних для обслуговування гаражу на площі Ірини Гараж 219. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. Передловський Лілія даємо дозвіл та документацію на площу 29 метрів квадратних для обслуговування гаражу на площі Ринок. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. Пановику Роману Євстаку Григоровичу даємо дозвіл на документацію на площу 24 метри квадратних для обслуговування гаражу площа Ринок, проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому, хто за? 23. Підприємцю Капітанцю Ігорю продовжуємо оренду терміну на один рік земельну ділянку 33 метри квадратних на вулиці Бродівська для обслуговування тривального кіоску з процентною ставкою 8%, проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому, хто за? 23. Золочці районі податкові даємо дозвіл на видання проєкту землеустрою по доведенню земель ділянки в постійне користування площею 01788 на вулиці Лермонта 1 для обслуговування двох будинків. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. На клопотання Полип'як Галині виконавчого комітету провести експертно-грошову оцінку земельної ділянки площею 00307 на вулиці Базарна 5 з метою викупу даної земельної ділянки для обслуговування бару. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому, хто за? 23. Подібно Ходицький Лесі, на її клопотання з метою викупу проводимо експертно-грошову оцінку земельної ділянки площею 00197 на вулиці Вокзальна 28 вже для обслуговування виробничих будівель. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому, хто за? 23. Драп'ятому Володимиру вносимо зміни в рішення сесії, відповідно даємо дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою виділення земельної ділянки загальною площею 01151, знак ділянка номер 1845, ділянка номер 2306 з метою викупу. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. Подібно ПМВТ Добробуту Леся Українки 15 вносимо зміни в рішення сесії, де дозволено виконати проєкту землеустрою по передачі довгострокового оренду терміну 49 років площу загальною площ 0,75
З них ділянка номер 1 012, ділянка номер 2 063 для обслуговування відповідних приміщень. Проект рішення. Проект рішення в цілому, хто за? 23. Добре, Луняку Ігору, Кондушу Юрію Грицеву Роману вносив зміни в рішення сесії міської ради і встановив процентну ставку по оренді земельної ділянки на вулиці Січових Стрільців. Процентну ставку 5%. Проект рішення. Проект рішення в цілому, хто за? 23. На клопотання залучив агроспецмонтажу виконавчому комітету вести замовником детального плану території на вулиці Закарпатська, 3, загальною площою 0,79 для обслуговування виробничих будівель і споруд та реконструкція будинку під житловий будинок. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. На клопотання Рожицької Івани та ЦОВ «Дельта Автотранс» виконавчого комітету виступити замовником детального плану території площею гектар 15-41 вулиці Січових Стрільців 46А для обслуговування автостанції та будівництва станції технічного обслуговування автомобілів. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. На клопотання ЦОВ цегельного заводу та Подзивула Миколи Володимировича виконавчого комітету виступити замовником детального плану території з реконструкцією існуючих будівель, контори та гаражів під розширення готельно-торгового комплексу та житлового приміщення площею 5 гектарів 0628 на вулиці Тернопільська 7. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 25. На клопотання ЦОВ цегельного заводу вилучаємо земельну ділянку площею 0,30 на вулиці Тернопільська і переводимо її в землю надання власних у користуванні в межах населеного пункту. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. Договорно, дякую. На клопотання Мацалка Ола вилучаємо земельну ділянку площею 0,30 метрів квадратних на вулиці Богдана Хмельницького, надане було для обслуговування як і ВОСКО. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. Затверджуємо звіт про експортну грошову оцінку земельної ділянки площі 0,2550, що розташована вулиця Промислового 2А для обслуговування адмінбудинку. Затверджуємо ціну продажу земельної ділянки в загальній сумі 101 тисяча і відповідно до 20 це Лутовський Ларисі Моїсеєві, відповідно до 25.07.14 року необхідно укласти договір купівлі-продажу. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. Затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 2 гектари 43-13 на вулиці Львівська 54 надано для обслуговування виробничих будівель та споруд і відповідно продаємо Мартинічну Івану Михайловичу дану земельну ділянку в загальній сумі 824 тисячі і відповідно до постанову Кабміну про здійснення розрахунки з розстроченням платежу до 25.07.2014 року укласти договір купівлі-продажу і провести повну грошову сплату даної ціни продажу до 25.06.2016 року. Проєкт рішення. Проєкт рішення в цілому. Хто за? 23. У мене всі питання можна. Чи є запитання до Петра Петровича? Дякую. Дякую вам. Це було б фінансове питання, доповідач Оксана Рубиченко. Прошу. Хочемо внести зміни в міський бюджет на 2014 рік. Прошу уваги. Проєкт рішення у вас є, а хочу зупинитися на розрахунках. Розрахунок перший – це спрямування субвенції з державного та обласного бюджетів на погашення кредиторської заборгованості, яка виникла на 1 січня 2014 року. Це роботи 2013 року. Сума 885 тисяч в розрізі по об'єктах, розписано в розрахунку першому. Розрахунок другий – це спрямування субвенцій з державного та обласного бюджетів на оплату робіт у 2014 році. Це продовження робіт з реконструкції площі Вічевої, а саме вулиця Сковороди 1,745 млн, а також поточний ремонт доріг в місті на суму 225 тисяч в розрізі по об'єктах, розписано в розрахунку. Розрахунок третій – це спрямування… Ми на бюджетній комісії враховували тільки так. І щоб не вийшлося, або буде в цілому, або вони робили по розрахунках.
Рахунок номер 1 голосуємо, рахунок номер 2 голосуємо. Це моя пропозиція. То спеціально робиться, щоб то як гроз капусти і з цього прийшло. По частина та ще раз пане Петре. Пропонуєте голосувати проект рішення в цілому? Ні. Ми розуміємо зараз за основу взяти, а потім треба взяти за основу, а розрахунок і робити. Не слухаємо доповіді Лучанко, ставимо за основу, а після того покажемо розрахунок та голосувати. Проєкт рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. По розрахунках? Ще мене є пропозиція. Я ще зміни і доповнення. Прошу. Пропоную в проєкті рішення в четвертому пункті доповнити його та капітальний ремонт, мається на увазі перший пусковий корпус, та капітальний ремонт вулиці Бенінського, а саме влаштування пішоходного тротуару. Нестор, таку пропозицію. Четвертий пункт проєкту рішення. Доповнити словами та капітальний ремонт вулиці Бенінської, влаштування пішохідного переходу, тобто першого пускового корпусу. Перша пропозиція присутня. Ні, давайте зробимо. Ставлю на голосування пропозицію депутата Поворки. Розмінеш. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Так, прошу. Тепер я пропоную, щоб всі розрахунки поокремше розглядати і кожен окремо розрахунок голосувати. Ми проголосували це, погодимося. І обговорити окремо. Прошу. Перший розрахунок, будь ласка. Перший розрахунок – спрямування субвенцій на погашення кредиторської заборгованості. Кредиторська заборгованості по об'єкту реконструкція площі Вічевої – 819 тисяч спрямовуємо, у нас ці кошти вже є на рахунку. По поточному ремонту доріг – 65 тисяч 800, це також вже кошти на рахунку. Разом 885 тисяч. На роботи виконані у 13-му році. Запитання з приводу першого розрахунку є? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. 25. Дякую за роботу. Розрахунок другий, прошу. Субвенція з державного та обласного бюджету на роботи по капітальному і поточному ремонту доріг. На продовження робіт з реконструкції площі Вічевої вулиці Сковороди – 1 мільйон 745, поточний ремонт доріг – 225 тисяч. Поточний ремонт дороги Шевченка – 90 тисяч, Шашкевича – 59 тисяч, вулиця Львівська – 59 200, Бродівська – 10 тисяч 200, вулиця Лермонтова – 2 800 і Богдана Хмельницького – 400. Разом 1 мільйон 971 тисяча. Це кошти субвенційні на роботи по дорогам. Запитання по розрахунку другому є? Депутат Барків. Шановний голову, шановні депутати, шановні запрошені. У мене є два зауваження до цього розрахунку. А саме, державна субвенція обласна 1 745 000. Тут трошки виходить два нюанси, які вони дуже важливі. Почнемо в тому справу. По-перше, це 1 745 000 – це компенсація за транспортний податок. Розумієте, що це є. А раніше був техогляд, зараз техогляду нема. Ми купуємо бензин, і в бензині держава компенсує на місцеві органи, на дороги. Виходить так, що міський голова одноосібно визначив призначення цих коштів, що є вже порушенням, я рахую. Значить, це би мало виглядати наступним чином. Ми би мали на сесії, знаючи, що будуть кошти, навіть не знаючи, яка сума буде тих коштів, ми би мали подати пропозицію на голову державної обласної адміністрації про призначення даних коштів. Чому? Тому що це кошти є фактично водіїв. Це водії заробили гроші для нашого міста Золочева. І тому треба рахувати їхні інтереси. І тому я рахую, що ці кошти мають бути спрямовані, якщо не всі, хоча б половина на дорогу, які де машини їздять. Розумієте, тому що так виходить, що я водій, я купляю бензину, фундую дорогу, але вона ніхто її не ремонтує. І це мене обурює всіх водіїв. І тому я пропоную по цій одній причині за це не голосувати. Тепер друга причина.
У нас є от реконструкція площі Вітчої, так? Це загальна. Значить, вона передбачена, дана реконструкція, фінансування постанови Кабінету міністрів. Тобто це фінансує 100% Кабінет міністрів. Тут нема співфінансування. Тут нема. Їх спонсорує так, Кабінет міністрів. І тому ми зараз робимо собі дуже погану послугу, самі собі. Чому? Тому що рано чи пізно ці гроші поступлять в місто, ті мільйони. Просто зараз крута ситуація, в державі війна, Кабмін забрав там 20 мільйона забрав. 2,7. 2,7, дякую за підсказку. Але пройде пів року чи скільки, я надію, що все так не буде погано. Це зима і туди було зробили, так? Я перепрошую, та площу Вітчої ніхто не буде починав цього року робити, пані. Розумієте? І за що я говорю? Рано чи пізно ці гроші поступлять. Навіщо платити свої кишені? Якщо ми зараз заплатимо за ці роботи свої кишені, держава вже нам не компенсує. А так краще почекати, все рівно держава дасть ці гроші. Це економічний ефект. А що стосується першого, я ще раз наголошую, що ці гроші мали використати з врахуванням думки депутатів і водіїв. І я рахую, що це має бути так. Дякую. Для нашого міста краще зробити свої кошти, а потім забрати ті кошти на арбуті. Депутат Торський ще хоче виступити, чи запитати Оксану Бурганову. Я хотів би сказати, щоб не коментували наші гості, гості сесії не коментували, раз. А по-друге, я повністю підтримую батьки в тому питанні, не буду розказувати далі щодо цього. Дякую. Ще хтось з приводу цього додатку хоче виступити? Не треба, будь ласка. Будь ласка. Це сесія... Кінотеатр, я вас дуже прошу, будь ласка. У нас сесія міської ради. Більше ніхто з приводу цього додатку не хоче виступити. Іван Романович, прошу. Можна погоджуватися, можна не погоджуватися з тим, така справа. Але зрозумійте, щоб зараз змінити навіть ті субвенції, які вже є, якщо вони вже є затвердженням, розпорядженням обласним, ну тоді треба так, щоб ви засідали тут, визначали об'єкти, під які гроші, писали звернення районна адміністрація, ми писали у Львів про уточнення, внесення змін до того розпорядження. Львів прийме, не прийме то. Так, прийме, не прийме то до уваги. Прийме, не прийме то до уваги. Після того буде розпорядження нове про внесення змін. Ну я просто розказую механізм, який. То не то, що прийшли, ми хочемо, то не хочемо то. Повинні теж зрозуміти, що то не є така процедура, що ми отут підняли і гроші поділили. То не наші гроші місцевого бюджету, які ми можемо поділити. То є державні субвенції. Пане Маже, чим думали на початку? Чому не порадили з депутатів? Ви вже кажете, що не можна. Чому не можна? То пише на область. Ну давайте, але то буде відтягувати. А чим не буде? Ну то треба думати про депутатів. Ігор Михайлович, ви не хотіли мене почути на початку. Я сказав, можна погоджуватися, можна не погоджуватися. Але я вам розказав, який механізм є, щоб не сиділи тут всі і думали. О, раз, ми тут приймемо рішення і вже все. Механізм є якийсь певний, який ми повинні пройти. Дякую. Ще хтось хоче виступити по додатку 2. З депутатів, хто хоче виступити. Що депутати, давайте я вам дам об'єктивну інформацію. Хай не вводять нікого в оману і не пересмикують факти. У Вищу Вічеву, весь цей проєкт, Вища Вічева, вулиця Шишкевича, вулиця Сковороди, значить, ми робимо, не, тобто Кабмін не має ніякого обов'язку робити ці роботи. Ці роботи ми приурочили до 200-річчя від дня народження Мартияна Шашкевича. Ми у цьому залі затверджували такі рішення, тобто бюджет приймали не один раз, виділяли кошти на це і відповідно звертались до уряду, щоб уряд нам допомагав і нам допомагали субвенціями впродовж цього часу кожного року. І ці субвенції частину ми скеровували на такі потреби, то також нам уряд допомагав капітальними видатками. І ми мали окреме розпорядження по капітальних видатках. І цього року також на фрагменті бульвару Григорія Сковороди ми повинні були робити роботи близько 9 мільйонів гривень. Що включало в тих 9 мільйонів гривень? Це цільова субвенція, ота, яку ми мали затвердити, 1 700 000, плюс 2,8 мільйони нам дали на соціальний розвиток із державного бюджету, плюс ми додавали свого бюджету 500 тисяч, казали, ще звільні залишки, дамо 100, але бюджетна комісія вирішила, що не додавати. І в такий спосіб із загального кошторису 9 мільйонів ми ще би мали надіяти, що уряд мав би нам допомогти 4 мільйонами,
і ми би мали надію закінчити вулицю Сковороди, зробити там порядок. Що сьогодні треба найневідкладніше виконувати на вулиці Григорія Сковороди? Це завершити прокладання каналізаційного колектора, на який наш підрядник вже закупив труби, і труби є на подвір'ї міської ради, перше і друге. Це провести заміну теплотраси для забезпечення теплопостачання суду, казначейства, третьої школи, оскільки ця теплотраса практично є в крайне задовільному стані. Значить, власне, і теплотраса, і каналізація – це йде понад 2 мільйони гривень, 3 мільйони гривень. Маючи 500 тисяч гривень з нашого бюджету і мільйон, скільки Оксана, субвенція наша? 700? І мільйон 700, ми практично можемо виконувати ці роботи і забезпечити до початку опалювального періоду, а по теплотрасі роботи мають розпочатися вже цього тижня на Сковороди, і заміну каналізації в такий спосіб ми могли би в значній мірі підтягнути підземні комунікації, оскільки частину каналізації ми вже почали робити, 27 метрів зробили, і зупинилися через те, що не було оборотних коштів і не було призначено. Через те сьогодні дуже чітка співпраця є і з районною адміністрацією, з обласною адміністрацією, і це питання є таке злободенне, оскільки коли відбувалася постійна депутатська комісія з питань культури по обласної ради, то ми були там, був Федик, ми доказували, ми робили цю документацію, ну і, власне, з нагоди 200-річчя від дня народження нашого генія, ми би мали завершити ці роботи. Це не є якась вулиця, по котрій не їдуть машини, в тому числі там і їдуть машини, там і ходять пішоходи, але сьогодні є складна ситуація, там розкопано, і ми не можемо собі дозволити сьогодні не спрямувати субвенцію, тобто відмовитись від тих коштів, тому що окремо для Золочева розпорядження, включно до Києва, бо кошти і державного бюджету ніхто не буде робити, це було загальне розпорядження на всі райони. Відмовившись зараз, не проголосувався за другий додаток, ми забираємо можливість в себе використати кошти, ми не даємо можливість прокладати каналізацію і міняти теплотрасу до початку опалювального періоду. Приймаючи таке рішення, ви маєте бути відповідальними за те, як ви піднімете руку, я вас про це застерігаю. Тому що тут треба відкинути популізм, а направду думати про те, що нам потрібно зробити вулицю Сковороди. Сьогодні керівник конференції Римо-католицьких громад звернувся до уряду, намагається нам допомогти. Сьогодні до уряду звернувся Святіший Патріарх Київський і всієї Руси Філарет, також нам допомагає. То виходить так, що ці люди хочуть нам допомогти, а ми самі хочемо тут щось перекроювати. Просив би зважити при прийнятті цього рішення. Дякую. Коротко, прошу. Дякую. Михайлович, у мене до вас запитання, але ви говорите за руку. Ви, міський голова, чітко знали на початку року, ба більше, навіть на сьогоднішній день, що у нас є тільки дві належним чином завірені документації. Це про центр і про Бенівську. А як так сталося, що у вас не піднялася рука Бенівську внести в цей список? Чому з Бенівської немає в списку? По який список? По субвенціях державних. Тому що кошторисна документація по вулиці Бенівській є понад 3 мільйони. Ми не можемо розпочати всі роботи на всіх рівнях, не закінчивши одних. Розуміючи про те, що об'єм субвенцій буде не такий великий, а розпочаті роботи на вулиці Сковороди ми маємо завершити. Саме тому я підписав всі документи необхідні для оперативної подачі їх до районної адміністрації, районної адміністрації до обласної і до Києва для того, щоб вчасно отримати субвенцію. Ви чудово знаєте, що перший пусковий комплекс по Бенівській – це є тротуар. Такого там ніколи не було, і по якому мало би ходити люди. Бо якщо там випадає дощ, там ну, машину ще переїдеш, а пішки не перейдеш. Всього 504 тисячі гривень. Не мільйон, а всього 504 тисячі. Тому я ще раз задаю питання. Чому у вас не піднялася рука у тих 504 тисячі внести в цей список? Чітко і ще раз даю відповідь депутату Полоця і всім депутатам, кого це цікавить. Об'єм субвенцій цьогорічний не є такий значний для того, щоб будувати дороги на всіх рівнях у Золочеві. Через те, відповідно, десь ми робили пріоритет на ті дороги, основні магістральні дороги, де є рух автотранспорту, а розпочинати капітальний ремонт вулиці Бенівської у декілька мільйонів, не завершивши розриті роботи на вулиці Сковороди, вважаю, це є неправильним. Депутат Торський, ви хотіли ще запитати, прошу. Але старші по службі... Я ще хочу звернути, колеги, я би просив мене відпустити 12-та година, там будуть читати люди, щоб я не прийшов.
Це серйозно говорить. Прошу. Ще раз звернемося до простої математики. 504 тисячі коштує перший пусковий комплекс. 200 тисяч є в міському бюджеті. Мова йдеться про 304 тисячі гривень. Чому ви не заклали в пропозицію 304 тисячі бюджету? Ви мене не хочете чути, Дмитро Юрійович, я вам дав двічі відповідь з цього приводу, оскільки ми не можемо розпочинати капітальний ремонт дороги декілька мільйонів з тих субвенцій, котрі скеровуються. Ну, давайте припинимо цю полемику, все. Ну теж для чого? Прошу. Ну, якщо так послуговуватися вашій логіці, то ми зараз хочемо скеровувати кошти на проєктування вулиці Шевченка, то в неї така сама буде доля. Тобто, ми зробили документацію на Бенську, зараз ви хочете її прохоронити. На наступний рік буде то саме Шевченка. Ви її також похороните, будете говорити, що вам бракує мільйонів до центральної частини міста. Тільки завдяки тому, що виявив чоловік бажання купити земельну ділянку, ми сьогодні прийняли рішення про те, щоб скерувати частину коштів від продажу тієї земельної ділянки на вулицю Бенівську після укладання договору і поступлення коштів. Через те я вважаю, що все йде своїм чередом, є якась черговість на проведення робіт, сковорода є розрита, її треба продовжувати. Є документація на вулицю Бенівську, треба буде поволі робити. Виготовляти документацію на вулицю Шевченка, оскільки вона є вкрай незадовільному стані, також треба. І надіятись на те, що додатково ми будемо отримувати кошти на ремонт доріг. Такі кошти можуть бути в будь-який час, і наявність документації є необхідна для того, щоб ми приймали рішення, подавали заявки і освоювали кошти. Торський, прошу. Ну, я хочу сказати одне, що ці гроші заробили водії, і водії можуть їхати по центральних, магістральних вулицях надійно. І я пропоную тих 1 600 000 не ставити на голосування, значить визначитись, скільки, на які вулиці потрібні гроші, і на позачергові сесії продовжити все цю лінію не проривати, а на наступній сесії не проривати, і ті гроші затвердити на сесії. Я не можу. Ми повинні використати субвенції з державного і обласного бюджету на капітальний ремонт чи реконструкцію вулиці Сковороди. Прийшли цільові гроші. Є розпорядження з Києва, з області, є розпорядження районної адміністрації. Якщо зараз ви не проголосуєте за це питання, ми не зможемо цього тижня проводити заміну теплотраси на вулиці Сковороди, а це підготовка до опалювального періоду, оскільки всі необхідні підготовчі роботи проведено, є вирішення по трубах, по техніці, по всьому. І друге, ми не зможемо продовжити роботи із заміни колектора. Ви зірвете виконання робіт по вулиці Сковороди і залишите вулицю Сковороди розритою. І я, і ви будемо відповідати за наші дії перед нашими виборцями, перед містом. Я вам пояснив, наскільки це важливо. Я вам пояснив, що ми це робили до 200 років від дня народження Маркіяна Шашкевича. І якщо сьогодні ви зараз утримаєтесь або не приймете рішення, а ми працюємо на грані кворуму, тому що у нас не є так багато, у нас 23 особи. Якщо п'ятеро з вас не підніме руки, то цих п'ятеро людей, чи може більше, буде сьогодні нести звіт перед нашими людьми. Яка буде відповідальність? Ви будете самі розуміти. Я відповідальність за те, що я роблю. Роблю це з розумінням того, що є проєктно-кошторисна документація, що це дуже є важливо для всієї нашої громади. Відкиньте свої амбіції, відкиньте якусь злість, яку маєте, будь ласка, в інтересах справи проголосуйте за другий додаток, бо нам це дуже потрібно. Дякую. Москва, прошу. Я ще працюючи на посаді головного інженера з розвитку теплоенерго, питання реконструкції і заміни теплової мережі по вулиці Сковороди піднімається вже порядка від 2010 року. Там теплотраса прокладена безканальна, вона йде в районі цієї алейки, що йшла.
вже на протязі 2010-2011 року теплоенерго було замінено. Ну як замінено? Виходило у рівні ситуації порядка 50 метрів просто труби кинуто в землю. Розумієте? Якщо на тій трасі є підключення, третя школа. Цього опалювального сезону вже були проблеми по третій школі. Я розумію, що треба робити вулицю Бенівську. Розумію, що треба закінчувати вулицю Сковороди. Но заміна теплотраси – це є першочергове завдання. Там не йдеться суть, що замінити тільки цей кусочок на третю школу. Там, наскільки я знаю, був розроблений проєкт, я тоді співпрацював з проєктантами. Йде питання про заміну теплової мережі від колодязя біля кінотеатру до теплового колодязя на площі біля кінотеатру. І від цього теплового колодязя заміна теплотраси на третю школу і на житловий будинок, де є ощадкаса. Моя думка, що ці роботи нам обов'язково необхідно провести. Дякую. Чи є ще бажаючі? Чи запитання до Оксани Богдані, чи виступити з цього приводу? Я говорю то, що... Ставити питання на голосування по другому додатку? Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хлопці зі свободи, це дуже відповідально. Піднімайте руку. Та свобода – то друга партія регіону. Для наших дітей потрібно, для батьків. 16. Скільки за? 16. Скільки? 16. Скільки проти? Проти, підніміть руки. Хто утримався? Кулака. Береда. Це не є позиція. А утримався. Це не є позиція. Або це слава Богу. Або за слухи. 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 Для чого ви так робите, Дмитро? Дмитро, для чого ви так робите? Кулака, прошу. Перерва на 5 хвилин. Пропоную розрахунок номер 2 повторно поставити на голосування. А також хотів би озвучити звернення від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свободи», що ми останній раз приймаємо участь в голосуванні ваших одноосібних рішень. Ставте на голосування. Все в мене, що ваше, я говорю. Партію прошу. Шановний пан голова, я звертаюсь до вас особисто. Дуже велике прохання. Розумієте, коли робили отут вулицю Шишкевича за київські гроші, я мовчав, Київ пісок возили з Боди, тобто гроші тражили наліво направо. Коли зараз ми вже робимо за власні кошти, Ігор Михайлович, я вас дуже прошу, і треба економити. До чого я мову веду? Цей колектор на Сковороді, він в ідеальному стані, тому що я до нього ходив, я дивився, коли вони розкопали. Там і врізки всі не то, що тріщить, там нема потоку. А хто встановив той стан? Експертизи разі не робили. До чого я мову веду? Що цей колектор починається від церкви православної, він не є проточний, він тут тільки починається. Він в доброму стані. Ці труби, що ви кажете, що закупили, то давайте добрий господар разом з Черковського наповину завалений колектор. Збережемо туди. Тут не будемо колектор, тут поміняти тепломережі, водопостачання, оці комунікації верхні. Тут буде по-господарськи і зекономимо купу грошей, якщо так робити. Дякую. Я дам вам відповідь. Є виготовлена проєктно-кошторисна документація. Вона пройшла державну експертизу. Над цією документацією працювали фахівці різних рівнів. Каналізацію проєктував теж досвідчений проєктант, котрий багато проєктних робіт виконав по території Львівської області. Ви знаєте, що після того, як ми прокладемо підземні комунікації, після ущільнення ми будемо заливати бетон 18 см. На цей бетон буде лягати костка. І якщо, не дай Бог, цей старий колектор, котрий прокладений на початку століття, вийде з ладу, ми будемо мати серйозну проблему, і це потягне великі видатки з нашого міського бюджету. Через те, розуміючи таку відповідальність, ми повинні провести заміну цього колектора, оскільки було обстеження і є прийнято таке проєктне рішення.
Я погоджуюся з вами, що і на Чайковського ми маємо поміняти колектор на хороші і якісні труби. Я це також розумію, і це також є у моєму і в нашому всіх плані, тому що розуміємо, яка там є проблема. Я розумію, що треба до всього відноситись по-господарськи, і дорікаючи мене, я без докорів прошу, просто користуючись нагодою вас, також навести порядок на прилеглій території до кінотеатру. Дякую. Городовський, будь ласка. Ви розумієте, шановні присутні, шановні депутати, суть проблеми в іншому. Тут державна субвенція, з Києва заплановані гроші, і верніше вони пішли через низ, через район, через місто і через обласну адміністрацію, пішли на Київ. Тепер змінити фактично, ну, будемо говорити правду, ми перед фактом. Це неможливо. Це неможливо. І якщо ми їх просто не використаємо, ці кошти заберуть, то згоди не будуть виконуватися. Це буде неправильно і, я вважаю, безвідповідально. Але є таке прохання, я вам кажу, чому такий піднявся, будемо говорити, десь непорозуміння між трошки депутатами і цим. Ми мало коштів спрямовуємо на інші дороги. У нас катастрофічний стан доріг на Бродівській, ви бачите, туристи їдуть, ямки полатають, кожного року ями. Катастрофічний стан ми знаємо по вулиці Шевченка. І інші прилеглих вулиць, розумієте? Десь є таке, знаєте, у вас прохання, можливо, і побажання, щоб ми більше коштів на такі вулиці інші спрямовували. Хоча б є речі капітального ремонту, а є й речі поточного ремонту, де можна елементарно поремонтувати ями. Наприклад, є по тій Бенівській вже документація фактично і ці всі речі. Можна також частину коштів платити просто на. Тому отаке прохання є. Але я закликаю депутатів, щоб підтримати ці речі, Тарас, щоб нас не забрали гроші. Дякую, Тарасе Петровичу, на останній бюджетній комісії. А 3 роки поспіль був такий механізм, і ніхто питання ніколи не ставив. Ми завжди з адміністрацією ті питання вирішували, подавали на Київ інформацію. На останній бюджетній комісії, враховуючи це зауваження, я дав згоду, що перелік вулиць, котрі будемо планувати в наступному році на субвенцію, ми будемо проводити за участю чи бюджетної, чи всіх комісій. Це не є проблема. Але коли сьогодні ми пройшли цей шлях, прийшла державна субвенція, субвенція з обласного бюджету, і просто її втратити я дуже не хотів би, бо ми на неї всі надіємося. І ви це маєте також розуміти. Я ще би одне хотів сказати. По виділеному кошту. Розумієте, тих коштів практично не було, не було. Потім обласна прийшла, держава дала, обласна, появилися кошти. Іде оформлений розрахунок і так далі. Спрямовуються листи в міську раду, в сільські ради. І вони дають потім дані на ті вулиці чи на ті об'єкти, які треба спрямовувати кошти. І щоб не виникало таке, що міський голова сам приймає рішення, бо, наприклад, прийшло там голова адміністрації чи хто інший, він не знає, чи було засідання комісії, чи було засідання депутатів, чи розглядали те питання. Прийшло, що прошу спрямувати чи збільшити на таку вулицю. Ну дали, сільські ради таке саме подають. Ну, значить, рахується, що прийнято рішення. Щоб такого не було, давайте визначимося тут, що за підписом міського голови, можливо, і голів комісії, чи голови бюджетної комісії, щоб потім не було до когось претензій. Часом йдеться про оперативність подачі такої інформації. Через те, якщо є необхідність на початку року, не як зараз в кінці червня, а на початку року уточнимо перелік, який би я міг подавати, і, бо часом, не подавши ту інформацію, ти можеш запізнитися. І ви це маєте розуміти, це поточна робота. А сесія від сесії до сесії приходить певний період, часом збираємося, часом не збираємося. Можливо, можна давати, виділяти кошти на початку, закладати на дороги ті, що є, а в переліку мати, якщо депутати погоджуються, в переліку мати вже готові також вулиці, які в перспективі би мали йти. Дякую. Ставимо на голосування? Так. Ви проголосуєте повернення до повторного голосування. Буде пропозиція. Шановні депутати, ставлю на голосування пропозицію про повторне голосування по переліку номер 2 нашого додатку до рішення про бюджет. Хто за це, прошу голосувати. Повернулись ми, так? 23. Ставлю ще раз на голосування додаток 2 нашого проєкту рішення. Хто за, прошу голосувати. 29. Дякую за розуміння. Хто проти? Я ще раз звичайно, колеги. Борис, ви що хотіли сказати? Я хочу зауваження і нагадати вам, шановні депутати. Я як голова регламентної комісії, я ще голова комісії по етикету.
Тобто, якщо з залу будуть звучати образу депутата запрошеного якісь несерйозні речі, я маю право заборонити сесію, а потім людину попросити вийти з залу. Прошу нагадати. Прошу, прошу це всім присутнім взяти до уваги. Дякую. Наступне. До розрахунку третього. Розрахунку. Так, ще поведка, прошу. Пропоную третій розрахунок голосувати опоно. Прошу голосувати мою пропозицію. Розрахунок номер три. Може ми за основу приймемо, є в кого якісь зміни чи за запитання? За основу прийняли, я вам кажу, це на рішення. Ставлю на голосування пропозицію депутата Коловки про те, щоб по пунктах голосувати за розрахунок третій. Хто за, прошу голосувати. 20. Хто проти? Утримався. Нас 20 зараз, так? Нас 20, а Іван Іванович покинув. Добре. По порядку, диктуйте саме. Перше спрямування цивільних залишків нашого міського бюджету. Перше, це ми спрямовуємо вільних залишків по загальному фонду. Пропонуємо їх спрямувати додаткові кошти на благоустрій міста в сумі 200 тисяч, а також 20 тисяч на обстеження будівлі акушерського онкологічного корпусу Долучівської центральної лікарні. Це сума загальна 220 тисяч. Це кошти вільні залишки загального фонду. Загальний фонд ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Дев'ятнадцять. Хто проти? Хто утримався? Бабків утримався. Дякую. Кошти бюджету розвитку. Це кошти, які нам поступили в минулому році, вони не використані на нові роботи, які ми плануємо виконати у 2014 році. Сума 1 мільйон 88 тисяч 400 гривень. З них 370 тисяч на капітальний ремонт житлових будинків в розрізі по будинках, тут розписано. 97 700 на капітальний ремонт будинків ОСББ, також розписано два будинки. 240 тисяч на капітальний ремонт моста для завершення робіт по цьому об'єкту, 60 тисяч на співфінансування капітального ремонту площі біля пам'ятнику Шевченку, 60 тисяч на продовження робіт по капітальному ремонту бюджетної установи «Спорт для всіх», 6 тисяч на виготовлення проєкту по реконструкції вулиць Чорновола, Тернопільська, Труша, 80 тисяч на поповнення статутного фонду Золочівського МВЖКП, 2 тисячі, з них 2 тисячі на придбання обладнання довгострокового зберігання, 48 тисяч на завершення робіт по капітальному ремонту міського туалету, 24 тисячі на капітальний ремонт водопроводу біля житлового будинку по вулиці Богдана Хмельницького, 9. 24 тисячі – це поповнення статутного фонду комунального підприємства «Готелі Україна». 100 тисяч – на капітальний ремонт дороги по вулиці Шевченка. І 50 700 – на встановлення відеоспостереження в місті Золочі. Оце бюджет розвитку 1 мільйон 88 тисяч. Запитання. Бартки, після нього Гарбаль. У мене є запитання, Олександр, якщо я щось поміняю, зразу не поправляйте. Якщо, наскільки я пам'ятаю, Михайло, на початку ми бюджет робили, у нас були субвенції, пам'ятаєте, співфінансування. У нас було заплановано дитячий майданчик на вулиці Польні. Було таке? Там скільки? 27 тисяч? 27 700. Зараз цих 27, вони є в цій сумі, в першій графі 370 тисяч, так? Чи так ми зараз? Це на бюджетній комісії, які в НАЗК в нас були. Я розумію. Тобто, шановні депутати, ви маєте бюджет розвитку, перша графа 370 тисяч. Дивіться, що у нас виходить, що рішенням депутатів ми виділили на дитячий майданчик гроші. Зараз ці гроші забирають на жительські будинки. Тобто я не маю нічого проти, таке треба робити. Це була моя ініціатива перша таке робити. Але це є дитячі гроші. І це, знаєте, мені рука не підніметься зараз від дітей забрати гроші. Нема ж фінансування зі Львова, я погоджуюся. Я пропоную ці гроші. І крім цих, ще є 100 тисяч вільних залишків. Я розумію, є? Не розподілені. Тобто тут є 127 тисяч вільних, цих 370. Прошу дати на дитячі майданчики, на садки. Тому що ви подивіться, в нас всі кого внуки, кого діти ходять в садок. Я тут вже є навіть звернення від садочків.
Приїдуть садочки, є що оці дитячі майданчики, де вони виводять до вулицю, а де два шпади і накриття, ті накриття загороджені, бо вони в аварійному стані, нема куди дітей завезти. То не то, що розумієте, то можна почекати, та діти 3 роки, ти пішла дитина в садик, а що в неї від садів полишиться? Розумієте, я пропоную ці гроші, ті дитячі, дуже особливо 27 тисяч, і цих вільних 100 тисяч, я вам кажу, давайте дамо на дитячі майданчики на садки. Пропорційно кількості у тих дітей, там, в другому саді поменше, менше, в цьому більше. Але давайте не забувати про дітей, діти – то є наше майбутнє. Розумієте? Дякую. За 27 тисяч то катастрофічно наполягаю, а 100 тисяч прошу теж підтримати. Дякую. Ігоре Михайловичу, я дам таку інформацію. Якщо потрібно, ми поставимо це питання, звісно, на голосування. На останній бюджетній комісії, яка відбувалась нещодавно, буквально перед нашою сесією, рішенням бюджетної комісії було скеровано власне ці кошти і 100 тисяч, і 27 тисяч на Шашкевича 34, на житловий будинок Шашкевича 34. Відповідно, таке було рішення бюджетної комісії. Я знаю. Якщо ви наполягаєте, а, допустимо, хтось інший, чи Марія Михайлівна, вона ініціювала ці питання, не буде заперечувати, то слушна є пропозиція, тому що і дахи треба робити, і майданчики треба робити, і не тільки на території наших дошкільних установ, а й по території міста. Ми бачимо, як нам бракує катастрофічно майданчиків. Хотілося б, щоб їх, дитячих майданчиків, було, направду, більше. Ігоре, уточніть свою пропозицію. Моя пропозиція наступна. На розгляд депутатів, тобто я не кажу, що дайте мені ті гроші чи ще там, дайте гроші цим дітям, тих 127 тисяч, якому співвідношенню, або на садочки розподілимо, або давайте за тих 127 тисяч поставимо 2 майданчика власними силами. Наскільки я знаю, майданчик десь коло 50-60 тисяч коштує. Можна поставити на Львівський. Там коло магазину ДСП, це там купа дітей, мікрорайон, масив такий. Може на ті самі поті не дала Львів тих 50 тисяч, зробила за свої гроші. Або майданчики два зробимо для дітей, або давайте на садочки. Але давайте думати про дітей трохи теж. Добре, і тоді... потрібно думати про аварійні будинки. Марія Михайлівна, давайте очі відкрито, я вам кажу. Вас так не тече. Він є, я говорив, Штимківом, там був пожар, він згорів, його відремонтували, всі лати добрі, ні одної лати нема. Що шифер добрий? Розумієте, Марія Михайлівна, давайте казати правду в очі. Пане Ігоре, де є не здалі дахи? То я зійди, де тече дах, там треба міняти. А де дах не тече, кожна квартира суха, дах міняти, бо так захотілося, бо треба мати коаліцію якусь там. Я проти того. Зараз. Прошу, Марія Михайлівна. Прошу, Марія Михайлівна, слухаємося. Пане Ігоре, є зустрічна може бути пропозиція. От ви зараз поставили таку пропозицію, і ще не чітко вона є сформульована. Чи давати туди, чи давати туди. Можливо, якщо ми зараз не доходимо до згоди, а так розумію, що якщо хтось з депутатів не підніме руку, то це питання ні так не буде прийнято, то я хотів би, можливо, є така згода. Якщо тих 100 тисяч і 27 тисяч не розподіляти, повторно зібратися на бюджетній комісії чи на інших комісіях, те питання погодити і винести на наступне засідання, щоб прийняти рішення. Я думаю, що ми ще встигнемо. Я з вами говорю, я підтримую вашу пропозицію. Але тут має бути не тільки бюджетна комісія, тут мають бути навіть пропозиції громадян. В якому місці чи нехай люди думають, кожен людей, як кого діти, кого внуки, чи поставити майданчик якомусь мікрорайоні, чи спрямувати ті гроші на садки. Може, люди дадуть пропозиції, може, але щоб всі депутатські комісії були. Щоб ми зараз нікого не образили, так, питання не розподілимо, а на наступному засіданні приймемо рішення. В той час в процесі ми ще пообговоримо це питання і йдемо до збору. Я хочу все заперечити. Це вільні залишки. Вільні залишки. Ставлю пропозицію. Марія Михайлівна, не заперечуєте? Щоб, бо зараз, якщо ви туди не підніме руки, то може просто не бути прийнято рішення. Щоб це питання відкласти, то вивчити і прийняти рішення. Будемо ставити на голосування, не пройде ні в такий спосіб. Я розумію, що ви будете займати одну позицію, Ігор Барків другу позицію. Сьогодні стоїть питання про аварійний будинок. І пане Барків, як у вас сьогодні підніметься голос і отакий крик, знаєте, озвучений, ви дуже гарно вмієте кричати, проти виділення коштів на такий будинок. Це є життя людей. Де живуть, в цьому будинку живуть діти, військові,
пенсіонери, інваліди. І щодня, кожного вечора вони плачуть, моляться, як пережити в цьому будинку. А ви тут заявляєте про те, що? Зараз, перший депутат вже зараз. Зняти кошти з аварійного будинку. Та це першочергово треба всі кошти, які є в бюджеті, першочергово вишукати. І зараз будуть всі працювати над тим питанням. Я не голослівна, ось в мене є заключення, висновки про те, що дійсно аварійний будинок. І всі будуть працювати зверху донизу по тому будинку. Дякую, Марія. Тут не потрібно політичних різних висловлювань, негативних, тут не потрібно. Тут треба думати і про дитячі майданчики, і в першу чергу про аварійні будинки. Сьогодні стоїть питання виселення тих людей. Куди міська рада виселить? Дякую, Марія. Шановні. Дякую, Марія Михайловна. Ігор, недовго, будь ласка. Я одна репліка. Шановні, я підтримую і Марію Михайловну, я не з логіками. Але, шановні, давайте не міняти поняття. Аварійний будинок, той будинок має тріщину в стіні, але дах там добрий. Тут причинка, міліція багато грім зараз. Розумієте, якщо виділяти, то на ту тріщину може фундамент підсилити, може, якщо не варіє, але дах там добрий, так що не підсилити. Будинок збудований до воєнні часи, фундамент з цегли. Будинок стоїть вже багато років на воді. Там серйозна проблема. Там не тільки проблема 34-го будинку по вулиці. Там всі прилеглі будинки, можна сказати, в аварійному стані. І так той же самий будинок, де знаходиться прокуратура СБУ, також хилиться. І ми сьогодні тут голос піднімаємо, то тут треба думати, пане Барків, щоб ту проблему вирішити. А ні, стати і говорити, це ще будинок може постояти, є гірше. Та гірше вже немає, шановні батьки, ви зараз доводите людей до крайності. Совість треба мати елементарно. Ви за свій будинок тут розпиналися, ніхто вам не заперечував. Ви привикли на сесії розпинатися, кричати недостовірною інформацією, тільки ви більше нікого. Тут теж є люди в місті Золочеві, я теж депутат. Голова депутатської фракції, я інвалід, і я захищаю інтереси своїх виборців. А ви тільки створюєте напругу. Коротеньку репліку депутат районної ради Будзивула. Дуже коротко, прошу. Що можна? Дуже коротко. Будь ласка, бо маю бюджет. Роками цей будинок порушував питання про загрозу життю. Ніхто не займався. Зараз трошки зрушили з місця вже палків колег. Дві хвилини депутат районної ради Будзивула. Доброго дня, шановні депутати, гості запрошені. Я хотів би виступити по даному питанню фінансування жеківських будинків та будинків ОСББ. Ну, я до міської ради так менше маю відношення, але насправді останнього часу з'явилася практика, коли виділяються кошти на жеківські будинки, особливо в яких проживають депутати. Це негативно впливає на господарку міста. Давайте порівняємо будинки ОСББ і будинки жеківські. Давайте, пане депутат, конкретніше. Я перепрошую, конкретніше, а то ви... Ну, я говорю конкретно. Не треба. Будинки ОСББ набагато краще і догляднуті, і чистіші. І там видно, що там є господар, там доглядаються ці будинки. Жеківські будинки – це як кухня, на якій дві господині. Там не метр. Основним аргументом виділення коштів на ці будинки є плата за ЖЕК. Але відсотків 90 цих грошей йдуть на що йдуть? Йдуть на обслуговування, а не на капітальні витрати. Якщо порахувати, скільки треба часу акумулювати ці кошти, то десь, напевно, років 100. Тому що скільки грошей витрачається на ці будинки, скільки платять жильці? Дуже мало. Тепер врахуйте, що виділення цих коштів відбувається не на конкурсній основі. Тепер давайте згадаємо про ЖЕК. Якість його роботи, якість його майбутнього. Нам потрібно створювати, переводити всі жеківські будинки в ОСББ, щоб був господар. Враховуючи неясне майбутнє ЖЕКу, ми маємо стимулювати створення ОСББ. І, на мою думку, виділення таких коштів має бути пріоритетним, в першу чергу, для тих, хто хоче щось робити,
і виділятись на будинки ОСББ та на проекти на розбережне. Дякую. Дякую. Хочу сказати, що на початку року ми комісійно обстежили будинки, склали перелік тих будинків, де найбільша аварійна ситуація по тих будинках, де комунальне підприємство обслуговує. Сьогодні дійсно є проблема в комунальному підприємстві. Сьогодні проблема є із придбанням пального, із виплатою зарплати і багато такого. І сьогодні є дуже низька заробітна плата в комунальному підприємстві, що не дає можливості отримати висококваліфіковані кадри. Але це питання не сьогоднішнього дня. Прошу, депутата Олега. Ще одна репліка на рахунок будинку номер 34. За освітою я інженер-будівельник. Я був на тому будинку в минулому році, бо там були проблеми з провайдером інтернету. Скажу вам, як фахівець, шатровий дах там в нормальному стані. Там справді є проблема з чим. Там є слухове вікно, яке час від часу виломує, і під час дощу засікає, і якраз Марії Михайлівні на квартиру, яка знаходиться на останньому поверсі, затікає. Якщо там зробити належним чином слухове вікно, облаштувати, щоб воно добре закривалося. Замінити, може до 20 шиферин, і там шатровим дахом все нормально. Що стосується стін, я підтримую Ігора Михайловича Бабківа, там справді є проблема. Тобто там не питання в шатровому даху, там проблема в осіданні фундаменту. Хотів щось сказати. Дякую. Значить, я хотів би, Марінка, якщо не заперечуєте, питання відкласти по отих двох сумах до наступного засідання, оскільки, кажу, ми маємо дуже малу кількість депутатів, якщо хтось от один-два не проголосує, відповідно те питання не буде вирішено. Давайте ми це довивчимо, обговоримо на засіданні комісії по цьому питанню і приймемо кінцеве рішення на наступному засіданні. Ставлю пропозицію депутата Бартківа на голосування. Хто за, щоб це питання в частині тих двох сум? Яких 127. Залишити нерозподіленими, відкласти, обговорити додатково і на наступному засіданні прийняти рішення. Прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Я пройшло. 19. 5 не голосував. Хто проти? Хто утримався? Все, скільки депутатів? Утримався. Хто утримався більш чітко? Раз, два, три, чотири. Я ще правильно формулював. Ну що? Давайте я ще раз. Будь ласка, піднімайте більш чітку руку. Хто за, щоб те питання відкласти, довивчити наступне засідання? Прошу голосувати. Хто за? Руки наяву, що? Тобто зарахували, добре? Мене. Я порахував 8 чоловік. Сказав чоловік 11 на 19. Сказав 9. Чи 7? Значить 15. Значить 15 за. Хто проти? Хто утримався? Чітко підніміть руки, щоб рахівникам було легко рахувати. 4. 4 утримались, проти нема нікого, а 15 за. 15 і 4 – 19. Скільки в нас в залі? Є, що голосувалися? А є, що не голосували. Шановні депутати, депутат або голосує за, або проти, або утримується. Він чітко виявляє свою шляху підняття руки. Будь ласка. Скажіть свою позицію. Ставите третій раз на голосування? Так. Ставте. Будь ласка. Чітко підніміть руку. Вважаю, що це компромісне рішення, тому що зараз бачите, який розклад сили. Не прийняв ні так, ні так. Це компромісне рішення, щоб вирішити питання. Хто за те, щоб дане питання відкласти, обговорити в комісіях і розглянути на наступному засіданні? Хто за, прошу голосувати. Хто за? Десять. 18. Не проходить. Хто проти? Хто утримався? 5 утримався. 18? 5. Те, що депутатів голосував вже два рази той раз, Юрій Павлович. Бо є ще 20. 18 за, 5 утримали. Вже 23. А є 20. Тобто, шановні, не зробили. Хочете годити і ті, якій стороні? Я
Запитання суто позицію партії. Не приймаємо політичних рішень жодних, бо ми їх самі не голосуємо, самі обговорюємо, думаємо реально, що ми робимо. Хіба це погана пропозиція перенести на наступне обговорення? Не можу зрозуміти вашу. Тобто ніхто не відміняє. Може на фундамент. А може це прийняти рішення, яке просить мене. Ми на фундаменті гроші. Мислити політичними думками, думайте головом. Просто. Є ще одне питання. Коли ми підійдемо зараз до затвердження цього розрахунку в цілому, і ви знов не проголосуєте, ми не зможемо ні по туалету приймати нічого, рішення, нічого, знов паралізується робота. Буде в цілому. До того бюджету розвитку. Тоді це бюджет розвитку, чи ми його не будемо голосуємо? Петро, що ні? Ми ж пропозицію дали по залу. Ну, хто буде голосувати? Добре. Чого, наприклад, буде Україна до того? Будемо відразу голосуємо по пункту. Я ж кажу, по пункту, ви ж там на голосуванні ви проголосували. По пункту можеш. Значить, перший пункт. Шановні депутати, спеціально, ну ми так ще жодного разу довгу сесію не проводили. Спеціальний фонд бюджету розвитку. Значить, давайте так, по пунктах. Капітальний ремонт житлового фонду. Капітальний ремонт житлового фонду. Тут є в нас, тут є в нас оця сума прописана з Шашкевича 34 132 700. Я розумію, що ми по ній не приймаємо рішення, тому що не можемо домовитися, так? А решту, які зауваження є, крім цього? Який то є збільнення? Спеціальний фонд, розрахунок Або тому робилися папері, не годно розібратися. Читайте. Розрахунок третій, спеціальний фонд, бюджет розвитку. Значить, є КФК 100-102 КФК, називається капітальний ремонт житлового фонду місцевих органів влади. І далі йде. Капітальний ремонт жилих будинків, от прийміться, дивіться, це є Шашкевича 34, Шашкевича 7, Січових стрільців 51, Феньвеші 5, Репіна 3. Бачите це? Є. Це дуже важливо. Дивіться, ми не доходимо до згоди по Шашкевича 34. З тих, там є, фігурує сума 132 700, 5 тисяч було на документації і 127 тисяч, про які ми зараз не дійшли до згоди. Нам треба цей пункт проголосувати, бо ми так з вами домовилися. Який пункт? Оцей, про капітальний ремонт будинку. Покажіть надалі, покажіть на Василю Петровичу. Значить, я дуже вас би просив, щоб ви, тобто, якщо в нас не проходить Шашкевича 34, а ми щойно ставили це на голосування, щоб по інших будинках прийняти рішення. Чому? Тому що там є ще Шашкевича 7, Стрільців 51, Феньвеші 5, Репіна 3, де є аварійна ситуація по будинках, і ми би мали прийняти рішення. Бо якщо тут в цілому це поставимо на голосування, то інші мешканці будуть терпіти, а там є вкрай необхідні роботи робити. Прошу. Ну, я хочу сказати те, що розумієте, що пан Ігор, є чорні і біло, чи ні? Я вважаю, на час, що той будинок аварійний, я вважаю, що фракція Народного Руху не погоджується з тим, щоб наче той будинок викидати, а всіх робити, значить. Ми не погоджуємося з питанням. Василь Михайлович, дорогий мій, шановні депутати фракції Народного Руху, якщо фракція Народного Руху зараз не проголосує за інші будинки, то мешканців Шашкевича 7, 50, Стрільців 51, Фіньвеші 5, Репіна 3, ну будуть не мати можливості зробити. Я вважаю, що це бойків злочин не ваш, не будуть стріляти на ці з армат і так далі. Але це буде для мешканців дуже проблемно. Це буде на ці проголосувати. Я пропоную компромісне вирішення. Деякі є заключення про те, що ті всі будинки в переліку є аварійні. Шашкевича 34 має. Ось, де є документація? Марія Михайлівна, якщо на то пішло, прочитайте, що ви маєте. Ми з вами проводили нараду. Ми на завтра на 16 годину домовили, що виходимо комісійно ставити маяки на ваш будинок на стіни. Ми домовилися, що будемо робити впродовж півроку спостереження. Вчора комісія ходила ще обстежувати дах.
думки членів комісії розділились в частині того, який об'єм робіт треба по даху робити. Через це було би нормально, якби з різних депутатських комісій чи навіть фракцій політичних партій ще раз пішли, обстежили, дійшли до згоди, підняли руку, щоб через ваш будинок не терпіли ці будинки, бо там є вкрай аварійна ситуація. Має заключення про те, що аварійні. Ваш теж немає, що він має. Ні, немає. Прочитайте депутатам голос, прочитайте заключення. Ну нема такого, що ваш будинок аварійний. Є тріщини, є там перед стан аварійний. Немає того. Що народ? Шановні депутати, в першу чергу представники Народного руху України, я вас дуже прошу, у вас є 5 чоловік. Якщо не піднімете руку зараз, давайте це питання відкладемо у Шашкевича 34, довивчимо всі разом, в тому числі за вашою участю. А зараз питання проголосуємо, бо треба робити роботу. Бо ж не будемо позачергову сесію по цьому питанню збирати. Шашкевича теж треба робити. Ну є цього пакеті, питання має бути в пакеті. Має бути пакет. Ми своїх не здаємо, так як ти своїх не здаєш, там ми своїх не здаємо. Шановні, в мене нема своїх. Є свої, тому що мене вигнали як пса, а свого поставили. Бізіяльність, господарність, без відповідальність. Депутат Батків, прошу. Шановний Ігор Жорта, я хочу звернутися до частини депутатських, які представляють фракцію. Шановні, та ніхто не має ні проти вас, але подивіться, просто закралася помилка. Будинок аварійний, тріщить фундамент, а ми даємо гроші на дах. Ну ви розумні люди? Розумієте? Ну, давайте я перепрошую, не прижати. Треба починати з фундаменту, нафіг той так, як завалиться будинок. Сильно кажу, так давайте ці гроші відложимо на другу сесію. Може ви на експертизу фундаменту, на підсилення фундаменту вийти. Люди, на фундамент даємо гроші скоріше. А так починає, бо він не тече, катастрофічно. Ніхто не має проти тих ваших грошей того будинку. Ігор Рукач, дякую. Шановні депутати, ще вчора я додатково посилав комісію для того, щоб ще раз оглянули дах. Участь у комісії брав інженер-будівельник Тарас Тобіда, депутат міської ради і заступник наш будівельник Тарас Городоловський, головний інженер ЖКП Михайло Коровецький і Богдан Тимків. Значить, є акт. Необхідно провести ремонт даху житлового будинку на вулиці Шашкевича із заміною до 30% несучих дерев'яних конструкцій даху, із заміною шиферного покриття та водовідвідних жалобів і труб. Тобто не весь дах в цілому у дерев'яній конструкції капітальні, а частково, є питання, частково по даху. Відповідно до того, треба було би зробити кошторис і ті речі говорити. Ну, але не будемо зараз, є потреба ще раз обстежити, давайте вийдемо. Василь Михайлович, ви будівельник, і ви вийдіть в тому числі. А ви мене вигнали, як того пса, наче. Не треба, ти зараз твій візит оставити. Ми можемо з вами поставити на голосування питання по інших будинках без Шашкевича 34. А питання Шашкевича 34 перенести на наступне засідання. Так буде правильно, якщо не доходимо до згоди. От ми по Шашкевича 34 не дійшли до згоди, не набрали голосів. Але ж інші люди не мають терпіти через те. Я ставлю на голосування, шановні депутати. Прошу, Левосе. Хто є 51 чи 51А? 51 у нас у переліку є. 51А не звертався. Ну, 51. Є по всіх будинках складні дефектні акти, але комісія вибрала найгірші будинки, де найбільш необхідно. Значить, ставлю на голосування КФК 100-102 без Шашкевича 34. Дозвольте, пане голово. Прошу, пане. Часів руку, ви щось забуваєте. Пробачте, я не зауважу. Я не зауважу. Значить, я згідний, і я би просив, шановні фракції, подумайте, пропозиція була слушна, і вона буде. Може, треба не буде 100 тисяч, може, треба ще 50 тисяч. Не знаю, звідки це взяти. Просите. Але я хочу по тому одному просто в протокольному рішенні. Ремонт туалету мене хвилює. І до якого числа закінчити встановлення? Є далі. Зараз будемо піднімати руку. Це КФК 180409. Петро, так ви ж проголосували по кожному пункту. Ви ж підтримали пропозицію депутата Павло. Ви ж не дуже давайте, ми будемо дуже довищу. Я так вважаю, що довиду. Я запитаю. Висновки,
попереднє визвання узтеження будинку дає підставу вважати, що на даний час процес деформації стін та розвитку них рішень не завершений, тому за прийнятою у відповідних нормативних документах класифікацією їх експлуатаційний стан вважати передаварійний. Не аварійний, передаварійний. Треба робити спостереження. Вчора був Барчук. Ми з вами сиділи. А Барчук це не робить роботу. Шановний Ігор Михайлович, я розмовляла з директором. Якщо тут заключені буде слово аварійний, негайно треба людей виселяти. Наше місто не має куди виселити тих людей. Ось в чому проблема. І я погодилася, хай буде передаварійний, але негайно треба втручатися, виділяти кошти і рятувати будинок. Дякую, Марія Михайлівна. Дякую, Марія Михайлівна. Значить, ставлю на голосування пропозицію про те, щоб КФК 100-102, депутаторський. Будьте уважні. Значить, КФК 100-102 проголосувати без Шашкевича 34, щоб не зупиняти будівельних робіт по інших будинках. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Але не треба не треба будинки робити, Олега. Та й по тому будинку дійдемо до двору. 17. 17 за. Але ще 17, порвайте ще. Не проходить. Хто проти? Хто утримався? Фракція Народного Руху, 5 чоловік утрималось. Добре. Йдемо наступне. Ну, не можемо що. Що, нічого? Значить, КФК 100-106. Є. Капітальний ремонт житлового фонду ОСББ. Ставлю на голосування, хто за, прошу голосувати. Нема там заваги. А що то трошали 2, тільки 45? 22. Бо так ми домовились на бюджетній комісії. 22. КФК 100-203. Ставлю на голосування, хто за, прошу голосувати. Міст і пам'ятник Шевченку. 22. Дякую. Значить, наступне. КФК 130-115. Спорт для всіх 60 тисяч. Хто за, прошу голосувати. 22. Дякую. Наступне. КФК 150-101. Реконструкція, реставрація, виготовлення проєкту по перехрестя. 6 тисяч. Хто за, прошу голосувати. 22. Дякую. Наступне. КФК 180-409. Це є, власне, ЖЕК, МЖКП. Це тут є і туалет, і капітальний ремонт водопроводу Хмельницького і готель «Україна». Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Отримався? Ігор Михайлович, але тут якраз зауважили, що сказав Петро Михайлович. Ну, ми виділяємо гроші, але хотіли знати конкретну дату, коли вже то можна перевести стрічку, тому ми маємо додати. Бо ми його півтора року вже будуємо. А то вже буде 15 різко. Петро Михайлович, до того ми не мали зовсім громадського туалету. Зробили потуги, проявили ініціативу і зараз вже виконали практичну роботу. Ще трошечки нам треба робіт, нам бракувало цього рішення. Я озвучу це питання, я узгоджу з будівельниками, озвучу це питання. Щоб не було так військової термінології, а суди йде об'єднання, щоб ми знали те, що 1 вересня. Ми розуміємо, як для нас є важливо громадський туалет. Роботи... 1 вересня відкрити туалет. Петро, я вас дуже прошу, я узгоджу з будівельниками, щоб я не був голослівний і ми зробимо цю роботу. У мене ж вас запитання, то я не маю нічого проти, але просто запитання по суті, бо ми так файно голосуємо, ми голосували реконструкція проєкту, реконструкція Чорновола Тернопільська Круша. Просто в мене яке вас питання. Ви ж недавно на початку сесії, коли ви сказали, що поки не закінчимо центр, не робимо ту Бенішку, наприклад. Тут починає виходити так, що ми зараз закладаємо гроші на наступний об'єкт, а якщо ми ще ті два не зробили, чи дві, чи є, ну, поясніть свою точку зору. Пояснюю, ми, місто проєкт нам дасть проєктну пропозицію, як зробити розв'язку на цьому перехресті, там дуже багато ДТП. Там машини вилітають на подвір'я першої школи, там є складна ситуація по повороту цьому. І от ми зараз, коли будемо міняти міст,
ми зробимо реконструкцію моста, відповідно, ми старе русло загорнемо, відповідно, розширимо тротуар, зробимо нормативний тротуар, зробимо огорожу, щоб діти і пішоходи не виходили на дорогу, і була безпека руху, і на доручення містопроекту, от Дмитро Георгійович виходив туди, впродовж 15 хвилин він зацікав рух транспорту, як машини ходять, куди і як. І вони підготують нам пропозицію. Коли ми будемо це робити, це інше питання. Фахову пропозицію, будівельники, дорожники, де зробити острівці, де зробити роз'їзди, щоб не було ДТП. Бо там складна ситуація, там, допустимо, лежачий поліцейський не поставиш, тому що машини йдуть під ухил і ДАІ забороняє це робити. А фахівці з містопроекту, дорожники, дадуть нам, коли ми це от розширимо, як зробити так, щоб була правильна організація руху. Мова йде тільки про документацію на організацію руху. І не більше. Я так розумію, що з тих 600 тисяч, що йде на міст, частина буде зразу використати до цього. Ні, чому? Ні. Тому що я так розумію, що ви міст будете робити з урахуванням цього проєкту, з розширення. Ні, ми зробимо документацію, там треба буде на дорозі зробити такі острівці, повиставляти дорожні знаки, так, щоб було безпечно. Тобто вони не хочуть віддавати нам цих пропозицій без того, поки ми не укладемо угоду. Ще одну репліку. Я думаю, що все ж таки містопроект буде ув'язувати цей конструкцію моста з цим перекреслом. Це однозначно. Вони розуміють, що то буде ув'язано. З врахуванням, вже як ми зробимо роботи по мосту. Добре, наступне. КФК 170-703. Капітальний ремонт Шевченка. 100 тисяч. За, прошу голосувати. 22. КФК 250-344. Відеоспостереження. Що не відеоспостереження? Не мені ці обіцяли камери купити, спостереження. Ставлю на голосування, хто за? Камери від нас спостереження, Василь Миколаївич, це потрібно. Це потрібно. Хто за, прошу голосувати. Я розумію, що говорите? 22. Наступний. Є. І наступне КФК 170-703 капремонт Шевченка. Хто за, прошу голосувати. 170-703. 22. Значить, КФК 240-601. Млинівка. Хто за, прошу голосувати. Що це за сума 136? Це 136 гривень чи 136? 136 гривень. Купіть. Ну, кошти мають. Ми змушені. Але ми так прийняли рішення. Значить, КФК 070-101. Батьківська плата. Хто за, прошу голосувати? 22. Значить, всі разом розділ благодійні внески, всі, раз, два, три, чотири, п'ять КФК. Хто за, прошу голосувати. 22. Дякую. Єрмака, в мене є пропозиція по цьому, що ви проголосували. Так. Я не зустрію це голосування. Я так розумію, що гроші, що вивчати це на хату. Ви ж зараз вже перераховуєте гроші, чи не ще будуть, поки не назбираєте на квартиру? Ми не перераховуємо, які гроші. Ви ж назбируєте. Так, наш. Тобто в мене пропозиція, яка, що ці гроші міська рада поставила на депозит Ощадбанк. Чому? Що пройде 5 років, поки назбираєте на квартиру, щоб якісь проценти не росли. А щоб не було так, що за ці гроші купимо одні ставлю стелі. Ставлю на голосування пропозицію Барківа. Ощадбанк, я сказав, державний Ощадбанк. Хто за, прошу голосувати? Хто за? 22. Читайте далі. З рахунок четвертий, це спрямування коштів, які надійшли як благодійні внески на нові роботи, нові кошти протягом 2014 року, перенесення кошторисних призначень у дошкільних закладах освіти по заробітній платі. По розрахунку четвертому є запитання? Немає. Розрахунок четвертий в цілому. Хто за, прошу голосувати. 22, дякую. Все питання наступне. Наступне питання – це затвердження уточненого плану та звіту про виконання міського бюджету за перший квартал 2014 року. Проект рішення вам роздано. Чи є запитання чи зауваження? Запитання до Оксани Буданя по проекту рішення. Перепитання, яке за перший квартал?
по загальному фонду 108%, 24 тисячі по загальному фонду, по спеціальному фонду виконання становить 99,3%, не допоступило 8 тисяч по спеціальному фонду. Є інші запитання? Проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Про звільнення від сплати за відвідування дошкільної установи номер 2. Звільняємо. Проект рішення про звільнення від сплати дошкільної установи вам роздано. Чи є запитання по цьому проекту? Немає. Проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Наступний. Проект рішення про надання дозволу на списання мотоцикла дитячої установи номер 2. Питання обговорено у всіх комісіях. Чи є запитання до Оксани Бодаса? Немає. Проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Все, тепер все це добре. Дякую. Шановні депутати, ми відпрацювали 2 години нашого пленарного засідання. Які у вас будуть пропозиції? Депутат Павло. Пропоную без пленарного закінчити сесію. Давайте оперативно, ми питання проговорили. Шановні депутати, ми можемо не зійтися після обіду перше, друге. Значить, з 14-ї години, десь чи з 15-ї я і Ярославович Максимович маємо бути відряджені в експертному центрі на Хмельницького по спорту для всіх, маємо вести документацію на експертизу. Просив би вас, якщо можемо, давайте попрацюємо без перерви і ми відразу поїдемо на Львів. У мене пропозиція. Ігор, прошу. Якщо ми вносимо пропозицію про без перерви, то значить ми змінюємо регламент, зменшуємо регламент на половину. Тобто є 10 хвилин, будь ласка, за 5 хвилин. Добре, значить, ставлю на голосування про те, щоб працювати без перерви. Хто за, прошу голосувати. Без перерви не можна, пане головуючий. Після кожної півтора-дві години роботи, Давай. Не дорахуйтеся. Ми за той час оперативно попрацюємо і все буде. Так. Шановні депутати, ми слухаємо звіт директора Золочівського водоканалу про фінансово-господарську діяльність у 2013 році. Михайло Богданович. Прошу оперативно, оскільки все-таки інформацію депутати мають. Шановні депутати, я думаю, що зачитувати ваш звіт не потрібно. Депутати ознайомлені, які питання у депутатів виникають до... Я хотів з того і почати, що текст на комісії ми подали... Ліричний вступ можна оминути. Якщо є запитання, може я відповім на запитання. Депутат Пастух, прошу, після нього Ваніков. Я хочу запитати, яка ситуація от після 10-го року було постановлено очисних воріт щодо реконструкції. Чи є зрушення там в позитивному напрямку щодо завершення робіт? Шановний Володимир Володимирович, після того, як ви займалися очисними спорудами, а ви були від міської ради куратором реконструкції очисних споруд, змін нема. Зато й виграли. Все стабільно. Зато й виграли. Кого вигнали? Володимировича кого? Ну то там вже 2 вигнали виходить. То всі виганяють. Депутат Баніков. Зупиніть репліки. Депутат Баніков. Зупиніться, будь ласка. Сильно. Заміна водяних лічильників. В чому причина, які процеси і так далі пояснюється? Дякую за запитання. Ну те питання, воно так, всіх на слуху. Ми давали інформацію в пресу. Початок даного питання пішов з жовтня минулого року, коли перший раз на моніторинг приїхала служба метрології і стандартизації. Тут більшість присутніх в залі знають, що таке засоби обліку. І вони в обов'язковому порядку, от наші лічильники проходять раз в 3 роки держповірку. То обов'язково лічильник не може прийматися до уваги, до розрахунку, якщо він не пройшов держповірку, держстандарти. І після другого візиту служби, моніторингу служби стандартизації держстандарту був припис
який поданий був райдержадміністрацією і скерований потім нам райдержадміністрацією, щоб ми припинили надання послуг по лічильниках, розрахунок по засобах обліку, який не пройшов держповірку. Нас зобов'язали. Справа в тому, що повірку лічильники зараз мають збільшити міжповірочний термін до 4 років, але лічильник, який не має держтавра про проходження повірки, не має права використовуватися для розрахунку. Ясна річ, що тут є пряма зацікавленість держстандарту, оскільки при повірці лічильників обов'язковий представник держстандарту, і при виготовленні лічильників певна сума йде на відповідну службу стандартизації. Вони в тому зацікавлені, вони того, вони зобов'язують. Де яка сума? Пояснюю. Повірка лічильника в загальному здійснюється, коли припис отримує абонент, приходить наш працівник, демонтовує лічильник, встановлює на його місце вставку, щоб людина могла користуватися водою. Розрахунок в даний момент при повірці лічильника йде по середньому показнику. Він часом, ну, то веземо в броди, броди беруть і повіряють, вони мають лабораторію стандартизовану. По часу воно йде від тижня до 10 днів дезорієнтовано. Вартість повірки самої лічильника 38 гривень в бродах, монтаж, демонтаж 21 гривню, то коли йде представник, знімає, потім де встановлює, то з розрахунку 1.5 години на один лічильник. Разом вартість повірки 58, в межах до 60 гривень. Новий лічильник вартість, ну зараз трошки ціна пішла вище, тому що є ажіотаж на то. Раніше коштував 105 гривень лічильник, зараз 115. Якщо є. Дякую, Торський, прошу. Михайло Богданович, в мене є така просьба. У мене є питання по водоголу по вулиці Острова Безпалька, але я хочу до вас завтра прийти після обіду, і це питання, я думаю, ми поговоримо. Але просьба мені перезвонити, я думаю, що ви ще маєте телефон п'ятої каденції начальника ЖЕКу. Перезвоньте. Василь Михайлович, я не стираю телефонів, рукописи не беремо. Але, будь ласка, не приходіть до мене, бо я в відпустці. Депутат Габель, прошу. Перезвоньте, добре, я думаю. Товариство, не перекритимо один одного. Габель, прошу. Михайло Богданович, ми вас попросили нам розказувати те, що ви там робите, ми знаємо. Але у вас була дуже хороша тенденція попередньо проводити перевірку лічильників. Конкретно собі так і не відповіли, Вадікові, я тим не задоволений. Ви берете все на себе, знімаєте лічильник, везете в броди, перевіряєте, ставите, це коштував 50 гривень. Все, людини тут не повинно бути. Не врахуйте, скільки людей не зможуть саме це робити, і скільки комітетів. І одне зауваження, коли робите якусь оголошення, перед чим його вивести, 10 разів прочитайте. А то виходить, перед чим раз відріжу, потім починаю міти. Ви мене зрозуміли? Зрозуміли. Не допускайте нічого. Тому що сьогодні люди є і зоропан, інваліди з паличкою, без паличкою, хто казати, самостійні, що нема кому допомогти. От по тому питанні ви готові, то дайте мені. Не готові, то готові. Готові, Петро Михайлович. Коли ви займетеся конкретною роботою? Газова служба займається, займається, ми не маємо претензій. Я знаю, що мало грошей. Ви вислухайте уважно. Це треба взяти вам. Ніхто більше не візьме. Якщо ви того не візьмете. Дозвольте відповісти. Петро Михайловичу, враховуючи чинне законодавство України, ми не можемо бути монополістом в даній галузі. Є люди, які можуть то здійснити самі, власноручно піти, самі собі зняти, принести до нас. Ми відвозимо, чи самі поїхати і повірити лічильник і привезти нам відповідний акт повірки з тавром лічильник, і ми його встановлюємо, чи він сам собі встановлює. Чи заключити угоду з любою іншою організацією, є антимонопольне законодавство України. І ми не можемо всього брати на себе, що суперечить чинному законодавству. Розумієте? От то є перше. Ми робимо, йдемо на зустріч людям в будь-якому випадку. І друге, що там прочитати чи десь? Ні. Наші контролери ходять і дають повідомлення мешканцям, такі записочки, які збурили всіх, і от то почалися ті запитання. Що в тій записочці є написано, що абонент зобов'язаний здійснити повірку або заміну лічильника. Для чого звернутися в водоканал,
тоді-то, тоді-то. Тому що зараз повірено вже близько 1300 лічильників, зараз на даний момент, а всіх разом загальна кількість лічильників близько 6800. Розумієте? І тут не всі зразу підходять час їм, не кожен має можливість. Ми десь комусь йдемо на зустріч, відтерміновуємо, бо не мають в дану хвилю грошей люди, щоб повірити. А зробити так, щоб воно все було як в війську, раз і всі зразу кашкет повернули, так нереально. Добре, ви назвали закон. Коли той закон діє? Який закон? Що саме? Ну, я спираюся на антимонопольне законодавство України. Антимонопольний комітет. Це є ваша птиця. Ви не можете нам байки. Петре Михайловичу, не моє. Така сама моя, як ваша. Ви збирати чи не будете? То що? 2-3 роки назад антимонопольне не діє для вас, чи що? Що ви робили? Та чому не діє? Не треба розказувати нам байки. Тому що я не брався до тої роботи, а от візьмуся і буду робити. Так ми її робимо. Так що ви хочете, Петре Михайловичу? Я не розумію. Мешканці жаліються. На що? Добре, ну припиніть прибігатися. Запитав депутат, ми відповіли. Ще які запитання є у депутатів до керівника водоканалу? Відзілове, прошу. У мене ще є таке питання. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація з водопровідними мережами на вулиці Позерна і Сонячна? Оскільки мені відомо, вони перебувають не на вашому балансі. Чому питаю, бо була така ситуація, там не було люка каналізаційного. До вас зверталися, ви сказали, що ну, в зв'язку з тим, що ну, перебуває у вас на балансі даний каналізаційний люк, і люди встановлювали його за свій рахунок. Але кошти за обслуговування це все води ви берете. Яка там буде ситуація? Ні, кошти за обслуговування беруться лише в розрахунку тарифів, входять ті мережі, які перебувають у нас на балансі. Ті мережі, які не перебувають на балансі підприємства. Ми не маємо права використовувати жодних коштів на їх обслуговування чи ремонт. Тому що нас щоквартально, в принципі, моніторить прокуратура. І ми не можемо того. От приватний сектор, мережі, які були збудовані мешканцями за власні кошти, вони ними обслуговуються, водопровідні води, є в правилах користування. От так само вулиця Озерна-Сонячна, тоді той житловий масив раніше будувався там за сприяння цукрового заводу, мешканцями особисто, і ніхто нам, хоча каналізацію ми обслуговуємо. Так, бо іншого виходу нема по каналізації. Ми туди і не раз ті мережі, просто спальним зараз важко, але і ті мережі, які в нас не перебувають на балансі, звертаються мешканці, допомагають пани, ми все рівно обслуговуємо. Дякую. Тому що іншого нема варіанту. Депутат Богдан. Хочу звернутися з проханням і запитанням. Скажіть, будь ласка, ті мережі, які не знаходяться на вашому обслуговуванні, приватний сектор, яким чином чинне законодавство регулює передання цих мереж на ваше обслуговування? Я мікрорайон Заріччя, відповідно, тільки ваша служба все це робила у нас на Заріччі. Ніхто не робив це самовільно і без ваших дозволів. Чому ми не можемо ставити передання на ваш баланс? Тут нема жодних проблем. Є нормативні документи, які регламентують передачу на баланс. В першу чергу, проєктно-кошторисна документація і технічно-справний стан. Ініціюю, давайте створимо якусь комісію по вирішенню цього питання. Всі мережі, які є у приватному секторі. Дякую. Ще запитання до Михайла Богданча чи є? Немає. Дякую, Михайло Богданче. Хто бажає брати участь в обговоренні? Ні. Які пропозиції стосовно того, стосовно оцінки роботи комунальної? Пропоную задовільно. Задовільно. Значить, є пропозиція задовільна. З врахуванням пропозиції про оцінку роботи ставлю на голосування проєкт рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто за? 21 проти. Отримались? 21 одноголосно, так? Дякую. Наступне питання порядку денного. Це інформація директора енергоресурсу «Енергоінвесту» про роботу в осінньо-зимовий період 13-14 років. Прошу, Андрій Мельчук, депутат. Ми маємо інформацію про роботу, я думаю, що шляхом запитання і відповідей. Хто бажає, хто має запитання до керівника підприємства Андрія Мельчука? Будь ласка. Бартків, прошу. Шановний голову, на останньому, кругому, вже передостанньому, було прийнято рішення населення не відключати від центральних балів. Я рахую, що це є дуже добре, тому що я розумію, що приватна фірма, їм неохота ну, дешево продавати свої послуги. О, це є добре, зробив виконком.
О, але в мене до вас, шановне таке, ну, скажімо так, чи питання, чи побажання, тобто, як є підготовка до наступного опалювального сезону? Що я маю на увазі? Рішення виконкому вам на цей опалювальний сезон підвищили плату за гігієнопологію на 50 гривень. Тобто ви цих 50 гривень мали спрямувати на відновлення теплотрасу в місті Золоч. Тобто скільки назбирали з цих коштів, що ви поміняли, чи що плануєте поміняти, і чи ви проводили обстеження, скільки ще ви не встигнете, чи вам не вистачить коштів, щоб підготуватися нормально по тепломережах, саме я маю на увазі, до цього опалювального сезону. І друге таке питання, щоб я вже не ставив, як ви, ну, які ваші настрої на цей опалювальний сезон, тому що враховуючи те, що ми на дровах кудись є, з одної сторони плюс, о, газу може не бути, тобто які ваші прогнози на цей опалювальний сезон, чи будуть дрова, чи не будуть, чи ви їх сушите, бо мокрими дровами, як ви самі знаєте, не напалите місто. Дякую. Дякую, прошу. Ну, по черзі, два запитання було. Одне запитання, яке стосувалося акумулювання коштів від збільшення тарифу, вони проводилися згідно інвест-програми, інвест-проєкту. Ці кошти передбачалися на заміну і ремонт траси по вулиці Тернопільській. Згідно цієї програми, є зараз на окремому спеціалізованому рахунку акумульовано 115 тисяч гривень, і це є саме під цей проєкт. Інші роботи проводяться нашим підприємством, проводяться випробовування, і кошти, які йдуть на ремонти поточні, це є кошти підприємства, вони не стосуються цього інвестпроекту. Тепер, що стосується планів на наступний рік по деревині, ви бачите, ну, напевно, бачите, бо мешканці Золоч, ви маєте можливість пройтися по вулиці Львівській, де знаходиться безпосередньо котельня на Львівській, і найбільший склад, де можливе складання пального. Ви бачите, як настільки активно заповнилась вулиця Шашкевича. Тобто підприємство активно заготовляє сировину на опалювальний сезон. І працюємо, і розуміємо, і свідомлюємо це, що, в принципі, як і минулого року у нас були питання по газу, так і цього питання вони можуть, цього року ці питання можуть бути ще, ну, скажімо, актуальніші, серйозніші. Тому підприємство активно готується як в напрямку заготівлі сировини, так і в напрямку проведення робіт, випробовування трас, контролю обладнання, заміни там підшипників і все решта на насосному обладнанні. Тобто ці роботи підприємством проводяться. Тобто люди не змерзли? Ну так, було прийнято рішення не відключати населення, незважаючи на наші аргументи. Люди не змерзнуть. В плані, знов-таки, у нас є зауваження і прохання. Наше підприємство звернулося як до СББ, так і до житлово-комунальних підприємств в плані підготовки внутрішньобудинкових мереж, які, ну, скажімо так, вплив на які ми не маємо, і зробити всередині будинку щось, як такої можливості, не маємо. Ми подамо якісне тепло споживачам до їхніх приміщень. Все, що стосується внутрішньобудинкових, якщо там є якісь прориви, гнилі батареї, є потреба замінити стояки і так далі. Ми звернулися вже, скажімо, від підприємства було спрямовано вже два рази листи на споживачів, провести аналіз внутрішньобудинкових мереж, виявити потреби в замінах, і якщо є там якісь зауваження, то звернутися і погодити спільно наші дії. Завтра на 10-ту годину в адміністрації наради по підготовці компанії перегляду за участю споживачів. Колеги, прошу. Пане Андрію, у вас таке запитання. Як всі пригадуєте, в вересні минулого року Костокрийську стало дуже холодно. І тоді ваша фірма не спіла подати тепло, навіть же десь батьки використовували такі терміни, як термоцит, тобто нижнє морення наших діточок холодом. Чи ви врахуєте це в цьому році, якщо, наприклад, в вересні, чи там, навіть не знаю, в якому місяці різко стане холодно, чи ви будете вже набрані, у вас буде там штат людей, працівників, чи ви зможете оперативно зреагувати на такі різкі перепади температури? Дякую. З вашого дозволу трошки ширше на це питання відповім. Минулого опалювального сезону наше підприємство підійшло з повною відповідальністю і з готовністю ще у вересні до подачі тепла, ну, але є нюанси, які стосуються найму працівників сезонних з біржі праці, які мають бути підготовлені відповідним чином, мати посвідчення. І ми звернулися ще в серпні з проханням підготувати і надати нам таких працівників. І коли справді стало обладнання, це було десь на початку жовтня, і, ну, була така потреба подати тепло вже і зараз, то підприємство, будучи готовим, не мало можливість отримати персонал, який мав би це виконувати. Ми вже взяли до уваги ці речі, ми вже фактично плануємо в серпні провести всі навчання і отримати посвідчення, звернувшись знов-таки до відповідних органів, які ці посвідчення видають.
Ще питання. Передавайте, будь ласка. Запитайте до роботи. Скажіть, будь ласка, пане Андрій, таке питання. Чи враховані у вас норми екологічні норми вигляду забруднюючих речовин на атмосферу? Чому я таке питаю? Просто стикнувся з тим, що навіть люди говорили, коли є перепад тиску в атмосфері, над Золочевим, наприклад, коли робили сереведрома, стоїть смог. І не тільки я, і багато мешканців говорили про те, що чути запах дров по Золочеві. Чи передбачені у вас встановлення якихось фільтрів спеціальних? Бо я думаю, що це не повністю екологічно чисто палити і випалювати повністю прямо в трубу. Тобто це досить серйозне питання, я думаю, ми з тим стикнемося і цілу зиму не палити і дихати тим газами. Тому це важливе питання. Чи у вас є санітарний паспорт? Ми пройшли всі екологічні перевірки в плані підготовки, отримали дозволи на викиди, маємо дозволи на викиди, де проміряно норми викидів всіх речовин. І ну, що стосується, скажімо, викидів, які треба ставити фільтри, то викидів, які би треба було вловлювати, немає. Запах – це ну, не є викид, який можна вловити. Ну, дрова спалюючись, є запах деревини, і це, його не вловиш фільтрами. Всі ж решта, тобто ніякі частки, ніякі домішки, нічого не падає, не випадає на сніг, тобто таких випадків не є. І знову таки, ну, так, ми пройшли, маємо дозвіл на викиди від екологічної інспекції. Вохна, прошу. Зауваження стосовно періоду опалювального сезону, коли починається тепло, як у бюджетній установі. Дуже погано реагують. Я говорю про котельню, яка була школа радості, 4-ту школу, ваші працівники, на те, коли почалося тепло, коли почалося дуже велике тепло, а ваша котельня далі палила на пол. Дуже просимо, у вас є засоби впливу, реагувати швидше, адекватніше. Я розумію, що це бюджет і цих грошей шкода, але ми маємо думати також не працювати бюджет України на вашу приватну фірму. Ми маємо тут дбати про це. Через те дуже прошу враховувати наші телефонні дзвінки і наші зауваження на предмет економії бюджетних коштів. Дякую. По питанню ну, економії бюджетних коштів я можу хіба з нашого боку сказати, що ну, ми зробили достатньо багато для того, щоб справді цю економію було видно в масштабах. Коли йдеться про конкретні дні, коли було тепло, ну, є вказівка, є наказ по підприємству, дотримання температурних графіків. Коли в нас є денний період і температура зростає вище, ніж кількість, опалення припиняється, навіть воно знову наганяється. Але це ну, не є такий процес, що я відкрив або включив пальник, або виключив пальник. Але ми подзвонили один день, я констатую факт. Палилося. Ви подзвонили другий день, палилося. Але ж після того, коли вже був включений всі засоби, впливу, тоді відразу перестали. Розумієте? Там діти. Давайте думаємо про те, що в одному одній класній кімнаті сидить 32 дітей, дихаючи сонце і котель. Я з вами погоджуюся. Єдине, що я вас попрошу, якщо можна, я так розумію, що напевно від вас були письмові звернення до нас. Звичайно. І я так розумію, що після письмових звернень відразу є мій наказ, і ми маємо на це реагувати. Я прослідкую. Дякую. Ну, власне, ви хотіли би трошки усунути бюрократичні чинники, а просимо реакції відповідати. Подзвонили, прошу. У мене до вас є такі два питання. Перше питання – це хто є вашими поставщиками, де на дрова мається на вас. І друге питання, я би просив вас, щоб ви надали комісіям депутатським документи по накладним, по оплаті за дрова, це все. Тобто хотілося не детально знайомити. Ну, чому? Тому що ну, опалювати дрова – це добре, але спалено всі дрова і не буде ліс у нас. Так що я б хотів з тим ознайомитися. Ну, спробую коротенько, знову таки, бо розумію регламент. У нас постачальниками сировини, тобто дров, і не тільки дров, гранул і брикетів. Гранул і брикетів є фірми, підприємства, підприємці там, із Золочівського району. Звичайно, у нас з ними є укладені договори, контракти, є накладні всі документи на купівлю. Тобто, ну, якщо буде від вас звернення, і буде обґрунтована причина подачі документів, ми обов'язково подамо. Добре. Ще запитання є? Арбаль, прошу. У мене одне єдине таке важливе питання, друге буде трошки легше. Скажіть, будь ласка, ваша, ви отримали вартість віку калорій 820 гривень, а фактично, яка у вас? Раз. Вийшла фактично. І друге. Чому різниця
між домовлюючим, який палить газом, і золочем, який палить. На збереженню газу немає 880, то виходить його 160 гривень на різниця віку калорії. Ну чому так? Чи нам варто таку ціну підносити? Не можу вам сказати нічого про Дрогобич, так ви запитували, так? Бо не знаю ні їхніх мереж, ні площ, які вони обігрівають, ні обґрунтування. Але можу сказати тільки одне, що попередній надавач послуг мав обґрунтовану ціну на газу. Це було порядка 1170 гривень для бюджету. Чому було так? Мені також важко обґрунтувати. Я знаю, що ми дали обґрунтовану нижчу ціну, що дозволило зекономити бюджету, скажімо, в цьому опалювальному сезоні порядка 2 мільйони 400 тисяч гривень. Це ну, не потрачені гроші, які були би потрачені при використанні газу. Що в Дрогобичі? А якщо це було газом, то скільки б коштів було проплачено за газ загалом? Якщо говорити про це, що ми б цього року мусили палити газом, то наше підприємство запобігло, скажімо, оплати за кордон в Росію, ну, нашим назвемо так. Та вже прямо кажіть. Так. Вже порядка 7 мільйонів гривень місто Золочів запобігло виводу коштів за кордон на Росію. Це є економія газу, яка не використана. Це було заміщено дрогами. Ви говорите, я задав питання не за. Двокімнатна квартира використовує 1-1,2 гігрокалорії. Це розрахунок. Ви говорите? Ви слухайте уважно, що я говорю. Що ви або ви не розумієте, або ви взагалі аналізу не робили. Чому різниця? Нащо нам потрібно платити по 880 гривень, коли другого платив по 760 гривень? Ми отримали 160 гривень більше, ніж 120 гривень. Я зрозумів ваше питання. На 160 гривень кожна людина мешкає. Я зрозумів ваше питання. І відповідь я більше не з того. Ірина Михайлович, ви подумайте на те питання, що виконком, заборонивши установку індивідуального опалення, це є порушення прав людини і Конституції. Ви знаєте про це. Тому що, якщо ми догрівали і опалювали, дев'ятиповерховку, де на дев'ятому поверху люди не бачили, коли 16 було 15 градусів, то це 12-13 градусів. За що платити? За що можна давати? Дякую, Петро Михайлович. Я дуже коротко вам інформацію стосовно відключення. Олег Миронович провів збори у кожному житловому будинку 60 осіб, котрі залишились на центральному опаленні, і враховуючи їхню думку, виконавчий комітет приймав таке рішення. Тобто, де була більшість, а це, здається, один будинок, так у нас був, то ми єдиний будинок відключили мешканців. Де немає більшості, ми не йшли всупереч волі людей, а зробили так, як хотіли люди, хоча підприємство десь наполягало на тому, щоб ставити питання про відключення населення в цілому. І дуже коротко ваша останнє відповідь і регламент завершено. Я розумію і тільки зараз розумів питання ваше. В Дрогобичі платять 760 населення, а в Золочеві населення платить 310 за гігакалорії. Тобто в Дрогобичі переплачують 400 гривень. А тут же ж населення не змінилася ціна. 310 гривень за одну гігакалорію, незважаючи на це, що економічно обґрунтований тариф є вищий. Бюджет, продалиш, 870 – це бюджет. Все, дякую. Дякую. Саме останнє. Ота економія 3 мільйонів, я би просив направити на воду Чорськогороди для нашого ви знаєте, ми нас розповідаємо. Ми їх обов'язково туди направимо. Працюйте. І останнє, що побажаю, пане директор, ви орендуєте територію, але ви не платите ні копійки. Ви платите за оренду приміщень, а за територію ні. А то ж треба. І ще але, за два роки ви думали те, що приходилося людям роками відбудовувати приміщення. Ви що собі думаєте, що ніхто не бачить? Ми на території міста. Вас через рік не стане тут, бо піде газ дай чому чешу. Ну ви не будете. Ви нічого не відповідаєте, ви взяли варити. Але приміщення куди? Ви залишаєте місце. Ретишин, останнє запитання, будь ласка. Скажіть, будьте добре, чи не буде змінюватися в сторону вищення ціна, за його говорив, цього опалювального сезону? Буде. В серпні місяці будуть проведені перерахунки, як і в принципі у всіх комунальних підприємствах. В серпні місяці, коли ми будемо мати останні ціни на електроенергію, на воду і на ту ж сировину, яка є в нас основоформуючою величиною, так що однозначно перерахунок тарифу буде і буде подаватися на затвердження.
Дякую. Що депутати, вам розданий проєкт рішення. Що там, ви прочитайте, що протестання немає. Прийняти? Я не знайшов. То було питання, що ми не обговорення. Але в мене особисте питання до вас. В цьому питанні. Можна? Шановні Михайлівські, в мене до вас два питання. На себе поряд я задав одну річ, це їх не стосується. Минулого року перед Пасхою я на сесії сказав, що на, біля Котельні, яка це вулиця? Ну, в центрі, де на складна бюджет, на Мазепу. Біля Котельні задні, де стоїть брама, яка йде до садочку, є купа сміття. Був рибалка, тут сказав, що на п'ятницю, чи коли там, чи в суботу перед Пасхою день мали вивезти. Вони ніч день не вивезли. А чому ви не вивезли? Чи там? Михайло, ну не попустити, все йде. То сміття не вивезли вже більше року. Воно вже заросло травою, тобто десь би прохання то доробити. Це раз. Друге, перед тою... Пане Михайло, чуєте? Так? Ігор Михайлович, перед тою брамою стоїть дев'ятка з російськими номерами вже більше року. Хтось їх привіз і забув. Тобто складіть якусь комісію, дайте метро, гроші в бюджет дайте або на садочок. Вона вже стоїть більше року. Розумієте, безхозна машина. З російськими номерами? Так, дев'ятка. Там жителі вже 150 разів не залишилися. О, а питання в мене... Ігор Михайлович, питання в мене до вас наступного чину. Чи застраховано наше місто від того, тому що ви маєте угоду з приватною фірмою? Дай Бог, щоб було все добре, але застрахуватися, не дай Бог, якийсь форс-мажор чи що, фірма звернулася і поїхала. Розумієте, що я говорю? Щоб, чи є в договорі десь то передбачено, щоб місто потім не було біля розбитого корита, щоб не було у нас, як на сході колись то було, колись, що труби тріскали, щоб місто було холодно. Тобто, чи є якісь юридичні вас забезпечення, щоб буде все добре? Дякую. Дякую. Стосовно питань по сміттю, то вже головний інженер присутній, він чує, з'ясує і задзвонить вам, коли буде вивезено, думаю, оперативно зреагують. Стосовно вазу з'ясуємо, в чому справа. Стосовно угоди, ми маємо угоду на 10 років. Ви, очевидно, слідкуєте за телебаченням, враховуючи ситуацію про те, що Росія перекрила в Україні газ. Наш міністр, уряд фактично дав доручення всім органам державної влади готуватись до опалювального періоду без російського газу. Це питання є на постійному контролі. Завтра на 10 годину районна державна адміністрація проводить нараду по цьому питанню із споживачами. Стосовно угоди, можна з угодою ознайомитися. Стосовно тих 50 гривень, які ми акумулювали, то по інвест-програмі ці кошти є і вони цього року будуть викладені на заміну мереж. Ми також думаємо, які мережі в першу чергу зараз міняти, оскільки минулого року підприємство за рахунок своїх коштів поміняло 510 метрів тепломереж на попередні ізольовані труби. Маємо ситуацію не дуже добру на Львівці між 12-14 будинком. Дуже є ситуація складна на Сковороди, але я так думаю, того тижня, очевидно, будуть виконувати роботи. Так що цей процес іде. Стосовно плугати, котру піднімав, здається, депутат Гарбаль, що використовуючи територію, власне на звернення теплокомуненерго, я давав доручення і є офіційне роз'яснення про те, що додаткової плати ми стягувати не маємо права. Але підприємство платить і за мережі, котрі практично обслуговує, платить нам оренду, і за будівлю, і за все наявне обладнання, котре використовує за територію, брати права не маємо. Надія Конколовська тим питанням займалась, мені доповідали. Дякую. Якщо немає інших питань, проєкт рішення вам розданий про те, що прийняти інформацію до відома. Ставлю на голосування в цілому проєкт цього рішення. Хто за, прошу голосувати, хто за. Дякую. Це приватна структура. Дякую. Наступне питання порядку денного. Це інформація комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності та громадського порядку. 3 хвилини. Дякую. Так, я б вас просив заради кворуму. Шановний головуючий, шановні депутати. Ось, ненадовго. Мені надана честь звітуватися перед депутатом, перед головуючим. Значить так, за час каденції пройшло 36 депутатських комісій, за останній рік 7. Депутатська комісія, яку я очолюю, регламентна комісія, складається з 5 чоловік. З 2 жінок – Віта Шумакова, Оксана Попірянська, з Богдана Грицишина, шановного нами тепер головуючого району, голови адміністрації пана Стецюка, і я, Борис Кондич, голова комісії.
Значить, завжди, як я наголошую попередні рази, наша комісія буде відкрита, співпрацює із головою і з всіма заступниками, також з громадою, з народом, також з всіма депутатами. Комісія завжди відкрита, всі бажаючі можуть прийти. Що хочу запевнити, що з членами комісії ніколи ніякого роздору не було, завжди нас всі питання вирішуються мирно, і тактично, і етично. На чому я хочу, як то кажуть, наголосити. Повторюся, що я є також голова комісії з етики. Мені дуже сьогодні приємно слухати ту махновщину. І що сьогодні було на тій депутатській комісії. Людина, яка не поважає себе, зовсім не означає, що вона не повинна поважати когось. Шановні депутати, я ніколи не скористався своїм привілеєм закрити сесію або вивести кожного депутата з сесії. Надалі я одноособово маю право припинити сесію або просити депутата або запрошеного покинути зал. Мені дуже стидно за сьогоднішню сесію. Я думаю, надалі таке не повториться. Не хочу далі затримувати свій регламент 3 хвилини. Хочу наголосити, що депутатською комісією своєю задоволений і ставлю її оцінку за рівень. Прошу питання. Питання до кондушу. Немає. Комісія засідає регулярно. Більше члени комісії сьогодні бере участь в засіданні відміну від інших комісій. Дякую, Борис Борисович. Ставлю, проект рішення вам розданий, ставлю його на голосування. В цілому. Хто за, прошу голосувати. 20. Дякую. Дякую. Наступний блок питань. Питання про прийняття до комунальної обов'язковості незавершеної будівництва будівлі Акушерського хірургічного корпусу центральної лікарні. Шановні депутати, головуючий, присутні в залі, вам пропонується проєкт рішення про прийняття в комунальну власність всім відомого об'єкту, який вже кілька років стоїть пусткою, який руйнується. Тому пропоную прийняти це рішення. Хіба якщо є якісь зауваження по самому списку комісії, яку запропонували в кількості 15 чоловік. Отже, по проєкту рішення на останній комісії, що бюджетні, ми дещо коригували його, приймаємо комунальну власність міської ради, утворюємо комісію для проведення інвентаризації. Ми з вами попередньо, затверджуючи бюджет, запланували 20 тисяч на такі роботи. Далі є зразок акту передачі, напрацьовуємо акт і на наступному засіданні Золочівської міської ради затверджуємо акт передачі приймання. Дуже надіюся, що в цей період часу Львівська обласна рада на кінець прийме рішення про внесення змін, і в такий спосіб ми вже будемо думати, як з тим майном розпорядитися для того, щоб задоволити інтереси насамперед соціально незахищених верств населення, наших військовослужбовців також, котрі довго на це чекають, бо ініціатива багато від них виходила, і інших. Але це вже буде справи будівельні. Проєкт рішення вам розданий. Депутат Торський. Ну, я пропоную створити комісію, не приймати комунальну власність, а створити комісію. Справа тим, що чи буде там чи житло, чи буде, чи не буде, чи не буде, то що перспектива, там ясно, є такі розмови, що там має бути готельне розважання комплекс. Але я вважаю, що зараз треба прийти комісію і подивитися, що там є. А там десь повинно. Дякую. А може після 27 червня Євросоюз за гроші і лікарня буде? Ігор Батків, будь ласка, зараз. Шановний пане голово, тут у нас є трошки правова колізія сталася. В березні місяці ми розглядали дане питання. І було прийнято рішення, я під нього протокол тої сесії, то, ну, дослівно, то, як я пам'ятаю, згубити. Пропозиція Гринтєва пише, ваша пропозиція, повернутися до даного питання після того, як обласна рада змінить цільове призначення. Ваша пропозиція, потім ставлю на голосування, хто за, вроді би було 22. До чого я мову веду? Тобто зараз нам або треба відмінити то рішення, або все рівно треба почекати, поки змінить цільове призначення. Ми ж так тоді рішили, Іру Кач. Тобто ми з протирічим, то юридично буде неправильно. Тобто врахуйте. Пане Ігор, дякую. Ми декілька разів їздили до обласної ради із депутатом Лідією Котеляк, із командиром навчального центру нашого. Командир навчального центру був на останній сесії, я був на засіданні деяких комісій обласної ради. Значить, було це питання включено до порядку денної сесії. Останній раз зняли питання з порядку денного, перенісши знову на 7 чи 8 число. Складається враження, що область не приймає, бо щось у нас тут не так. Ми не приймаємо, бо в області щось не так. Значить, вже ніби є попередні всі домовленості. Дуже хотів би, щоб ми
прийняли у комунальну власність. Власне, сам факт прийняття такого рішення не говорить, що ми підписуємо акти передачі, бо кінцева мета – це буде акти передачі. 8 чи 7 числа обласна рада мала би прийняти таке рішення. Будемо просити їх, щоб вони все-таки зважили на важливе питання, що 184 сім'ї військовослужбовців сьогодні чекає на житло, і якась частина з них може реально отримати житло за рахунок реконструкції. Але я розумію, що навіть прийнявши це рішення, зробивши це маленьке, ми сьогодні налаштовуємо себе на те, що будівельники наші, в тому числі і депутати міської ради, перш за все, будуть брати активну участь в тому, нам потрібно буде робити робочий проєкт, приймати ряд рішень важливих, вишукувати кошти, акумулювати кошти і військових, і багато чого іншого. То це важка праця до кінцевої мети, до реконструкції цього приміщення під житло. Вже на сьогоднішній день працює колишній архітектор Іван Олійник по пропозиціях проєктних. Вже працює представник проєкту реставрації Лихотнюк, відомий фахівець з того приводу. Вже вони приїжджали, ще обстежували, дивились. Думаю, що буде правильно, якщо ми зараз приймемо рішення прийняти у комунальну власність, створити, власне, це робимо публічно, створити комісію. В комісію включили кожного керівника постійної депутатської комісії, включили фахівців із районної ради, із міської ради. І напрацюємо акт передачі приймання, а тих 20 тисяч, що ми передбачили зараз у бюджеті, якраз буде для того, щоб детально провести інвентаризацію, щоб пообмірювати приміщення. Ну і була така пропозиція, що звернутися до навчального центру Національної гвардії, щоб він взяв під охорону цей об'єкт, оскільки об'єкт розкрадається. Сьогодні звідти крадуть цеглу, сьогодні звідти позривали метал заху і приводять в такий спосіб ще гірше цей об'єкт у непридатний стан. Я думаю, крок за кроком ми приймаємо рішення, поки напрацьовуємо акт передачі, обласна рада приймає внесення змін, а тоді вже ми приступаємо до безпосередньо робочого проєкту і пропозицій по реконструкції. Просив би вас це питання підтримати, воно є важливе. Тим питанням займався особисто світлої пам'яті генерал Кульчицький, який приїжджав у Золочів. В моєму щоденнику є запис, його прізвище, мобільний телефон. Він казав: Ігор, ми це обов'язково зробимо. Навіть в пам'ять про цю людину, враховуючи потреби військових, ми повинні це зробити. Ігор, але ти хитро вмієш підходити в даний час. Я маю три вищі освіти. Можна дати? Я би хотів підтвердити, що справді є домовленість про те, що обласна рада 7 числа змінить цільове призначення, враховуючи те, що в нас в липні будуть депутатські канікули. А якщо ви читали проєкт рішення, комісія має напрацювати до 90 днів, напрацювати матеріали і акт підприйомки передачі, де є пряма норма, п'ятий пункт. Акт приймається та затверджується на черговій сесії міської ради, тобто ми нічого не втрачаємо. Я би дуже просив, то що сказав міський влас на рахунок генерала Кульчицького, нам потрібно взяти цей об'єкт сьогодні. Будь ласка, проголосуйте за нього. На голосування. Чи є запитання до когось? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Василь Михайлович, будь ласка. За. Що, будь ласка? Всі дитини, ваша я казав комісія, що комісія має бути створена. А комісія не створена. А комунальна буде потім прийняти, коли до комісії. Це комісія. Послухайте, я дуже прошу. Та добре, я не прийняв. Добре, я не прийняв. Скільки? 19. 19. Хто проти? Хто отримався? Дякую. Дякую. Один проти, так? Отримався. У мене ще одне прохання буде по цьому питанню, так як три місяці. В липні у нас не буде сесії. На серпень, так як головою комісії буде Богдан Володимирович Рибаха, щоб він, ну, скажімо так, за тих півтора місяця щось напрацьовано, він нам на наступній серпневій сесії дав такий проміжний звіт, що зроблено. Розумієте, що ми так... Я думаю, рівно це питання буде і до кожного члена комісії, так, тому що це дуже відповідально. Зрозуміло, але озвучувати буде голова комісії в цьому питанні. Наступне питання. Про затвердження звіту про незалежну оцінку майна нежитлового приміщення. Мова йдеться про 2,2 квадратних метра на вулиці Марії Фенівеші. Там є нормальна ринкова ціна. Будь ласка, всі депутати з ознайомлені. Приміщення є 2 квадратних метри 16 тисяч. Хто за проголосувати приміщення в цілому? 20. Дякую. Наступне аналогічне проєкт рішення. Тільки там площа 6 квадратних метрів, також дуже гарно. 31 тисяча 300 гривень. Якщо перевести в долари, поставимо на сьогодні день, то є 603 долари за квадратний метр. Це тільки стартова ціна. Тобто вона ще як мінімум на один крок підніметься.
Хто за пропозицію? Хто за прошу голосувати? Вас. Дякую. Про внесення змін соціально-економічні права міста Золочева. Знову ж таки, проект рішення був обговорений на всіх комісіях. Ми поправки вносимо по поточному ремонту доріг на 14-й рік. Ставте на голосування. Проект рішення в цілому. Хто за прошу голосувати? 20. Дякую. І останнє питання про прийняття звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів, а також Головного управління житлово-комунального господарства Львівської області. Хочу, ну, депутати знають, бо на комісіях пройшло, тут я бачу, багато є мешканців міста Золочева, в двох словах сказати. За моєю ініціативою ми повторно даємо, так як змінилося вже керівництво в Києві, ми в 2011 році зверталися до попереднього президента, Верховної Ради, Кабміну, про те, що я вам зачитаю сам проєкт звернення. Однією з основних складових тарифів на постачання води та водовідведення для Золочівського МКП «Водоканал» є вартість спожитої електроенергії, яка постійно зростає і на даний момент сумарно активна і реактивна становить 1.34 гривні за кіловат-годин, що більш ніж утричі дорожче від роздрібної ціни для населення. Низька платоспроможність населення міста Золочу зумовлює незадовільний рівень життя і викликає соціальне обурення мешканців об'єктивним зростанням вартості комунальних послуг, зокрема на водовідведення та водопостачання. Так, здійснивши реконструкцію об'єктів водоканалу в 2008 році, зменшив споживання електроенергії на 37%, а вартість електроенергії в порівнянні з 2008 роком зросло майже втричі. Тобто в 2008 році було 53 копійки за кіловат. Враховуючи наведене та з метою зменшення соціальної напруги громадян міста Золочева, ми, депутати Золочівської міської ради, звертаємося до вас з проханням вирішити питання про надання послуг з постачання електроенергії для МКП «Золочів водоканал» за цінами, як для населення в частині надання населенню послуг. Так, іншими словами, для громадян і на камеру, щоб було зрозуміло, що ми звертаємося. Приблизно 94% споживачів водоканалу – це є мешканці. Тобто ми просимо, щоб НКРЕ, президент і всі, хто має на то вплив, продавав електроенергію для водоканалу в тій ціні 94%, як за ціною для населення. Тобто по тих 50 скільки там копійок вона, туди водоканал би не мав би підстави зараз думати про знову підвищення ціни. Тому що йому продають по 1.50 гривні, він споживає ту електроенергію, качає нам воду і продає нам, мешканцям, ту воду, ну, як для промисловості. Це ж би так не мало було. Отже, ми ще раз повторно пробуємо, як вже змінилася влада, можливо, нас почують. Дякую. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Проєкт рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати? 19. Дякую. Дякую, Дмитро. Шановні депутати, є єдине питання по бюджету, по котрому ми не дійшли до згоди. Це капітальний ремонт житлових будинків житлового фонду міста, котрі є на обслуговуванні комунального підприємства. Є вкрай складна ситуація по цих будинках, от мовчить скромно Володимир Басара. В одному з тих будинків мешкає він. Він третій рік намагається це питання вирішити, але якщо там завтра впаде дах, ситуація буде дуже складна. Це будинок Репіна і Феньвеші. Феньвеші 5, Репіна 3, це збалковані будинки. Є передбачено 320 тисяч на ремонт цього даху, капітальний ремонт. Є Січових Стрільців 51, де мешканці ноги сходили, і вони дуже надіються на вас, на мене, на будівельники. Є Шашкевича 7, де треба виконати роботи на 39 тисяч. Враховуючи ту ситуацію, я прошу ще раз, нас є рівно 19, для того, щоб прийняти рішення. Ми вирішили, так ніби як попередньо, що все-таки мусимо повернутися до Шашкевича 34 і обговорити питання капітального ремонту покрівлі і стін, і фундаментів Шашкевича 34. Проєктний інститут «Комундорпроєкт» виконав обстеження і дав письмові пропозиції. Марія Михайлівна читала ці пропозиції. Передаварійний стан по стінах, власне, через те, що є тріщини і треба зробити спостереження. Комісійно ми обстежували дах, і треба по даху там деякі уточнення провести, і можна було би і цей дах також поремонтувати. Я прошу вас в інтересах цих людей, котрі надіються на вашу допомогу, на вашу свідомість. Давайте ми повернемося до цього питання, проголосуємо це питання по цих трьох будинках. По Шашкевича 34 за участю і депутатської фракції руху, і хто бажає, ще допрацюємо і
приймемо на наступному засіданні рішення, бо інакше ці люди прийдуть до нас. Ми змушені будемо збирати позачергову сесію. Ви в липні, як правило, є у відпустках. А якщо ми проговоримо липень, а в серпні будемо проводити сесію, то коли зробити роботи там по тих будинках? Я прошу вас дуже, нас рівно 19. Якщо хтось один не підніме руки, рішення не прийме. Я ставлю на голосування, щоб повернутися до цього питання, враховуючи, що це дуже важливо. От своє особисте треба відкинути, в інтересах людей треба прийняти рішення. Щоб повернутися до голосування по цьому проєкту, я ставлю на голосування, щоб повернутися. Ігор Михайлович, прошу, тут треба поставити до відома інше. Значить, щоб перекрити, зробити капітальний ремонт там, у Шашкевича 34, потрібно по цьому кошторису якийсь склад тинків, Богдан Романович, потрібна вартість всього. І то вона зараз збільшилася вартість, тому що матеріальні, будівельні матеріали теж в ціні піднялися. 350 тисяч гривень. В цілому дах, дах. І всі ви зараз апелюєте, бо там дах хороший, там потрібно тільки полатати. Всього на сьогодні виділено кошти, рекомендує бюджетна комісія, це профільна комісія, всього 127 тисяч. І ми сьогодні зупинилися, я не розумію, на такому аварійному будинку, якщо ми, я особисто з 2007 року порушила це питання, ми б на сьогодні не обговорювали, ми б врятували будинок. Людські душі і спокій був би в цьому будинку. І ми сьогодні зупинилися, я просто, в мене серце і душа плаче, що ми так цей будинок уникаємо. Якщо торкнутися документації, на сьогодні хто має із тих будинків, і взагалі, от ми кошти, я як бюджетній комісії, не було, і я не бачила отої оцінки і підтвердження документів про те, що ці будинки першочергово потребують капітального ремонту. Але кошти ми закриваємо на це очі і виділяємо, голосуємо. Марія, дякую. Дивіться, ще раз, подивіться, ще раз і спокійно. Між нами закралося якесь непорозуміння стосовно об'єму тих робіт, котрі потрібно виконувати на Шашкевича 34. Богдан Романович склав кошторис на 350 тисяч в плані повної заміни покрівлі. Богдан Романович, тим. Значить, депутати чи члени комісії, в тому числі депутати, вийшли і от є пропозиція зробити. Я вибачаюся. Я вас не перебував, будь ласка. Я прошу вас. Будемо перекрикувати, що провести заміну 30%. Я кажу, може, не так, не так. Давайте ще раз обстежимо, візьмемо фахівців. Під це обстеження підготуємо кошторис, з котрим і ви погодитеся. І ми будемо мати час провести капітальний ремонт цього будинку, чи повністю, чи частково, як вирішимо всі разом. Ось. А тут зараз, щоб не затримувати цих людей, тому що там є вкрай. Ми спочатку року обстежили всі будинки, в тому числі Шашкевича 34. Комісія вибрала найгірші будинки, де найбільше. Бо ми можемо для порівняння піти на Фенвеші 5 і піти на Шашкевича 34. Але не треба цього робити. Я вважаю так, ми би зараз проголосували разом за ці будинки. І по в тому вашому числі Шашкевича 34. По Шашкевича 34. Шановні, по Шашкевича 34. Ще раз комісійно виходимо так, щоб вже всіх інтересів задовільнити. Доходимо до згоди, підписуємо акт, готуємо кошторис, не чекаючи, але проведемо засідання і ми будемо мати можливість ще цього року поремонтувати Шашкевича 34 в тих об'ємах, яких ми дійдемо до згоди. І це буде правильно. Дякую. Я якраз дивлюся оцей акт, і я справді з вами погоджуюся. Той самий Богдан Тимків написав, що потрібно приблизно 30% зняти. Якщо взяти 350 тисяч, поділити 30%, то тих самих 127 тисяч, про які ми говоримо. Давайте справді, ми вийдемо, подивимося. І, можливо, той самий план, який напише той кошторис на 127 тисяч, якщо треба 30. Гроші є, нема проблем, серпні будете робити щось. Так чому зараз не проголосувати? Якби там була велика сума, я з вами погоджуюся, не ж бідних 100 тисяч гривень на аварійний будинок, ви не хочете проголосувати. Марія Михайлівна, тому що то ви будете робити. Марія Михайлівна, стосовно мене, от депутат... Та позорище, що я інвалід їжу, місяць часу займалася документами.
Приймали. Ми обов'язково а ви одержуєте зарплату, як і ЖЕК, так і міська рада, яка би мала займатися, а не я, як депутат щоденно, не одержуючи зарплату. Дякую, Маринка. Дивіться, тобто ми можемо... Я прошу всіх, якщо голосуємо, голосуємо за всі будинки. Та не проходить буде так об'єктивно і справедливо. Маринка, ви знаєте, що це рішення не пройде. Ми його ставили на голосування. Воно не проходить. Я прошу вас і депутатську фракцію Народного руху України. Проголосуємо за те, щоб ми мали можливість зробити дахи будинків. Довивчаємо питання по Шашкевича 34. Навіть не чекаючи сесії, проведемо засідання комісії. Виготовимо кошторис. Я підпишу відповідне звернення. І будемо також робити Шашкевича 34 в тих об'ємах, що дамо згоду. Бо якщо зараз не проголосуємо, ми залишимо декілька будинків, це маса людей без нормальної покрівлі. А за документацію хто заплатить? Ви жодної копійки не виділяєте. Марію, 5 тисяч вже є передбачено, ми за це проголосували. Ви зараз. За 100 тисяч тут полемику робите? Не я. Депутати не довіряють в тій частині. Марінка. Чому не довіряють? Поступіться. Аварійний будинок? Марія Михайлівна, я вас дуже прошу, війдіть ситуацію з людьми. Ми це допрацюємо. Будинок в тих об'ємах, що треба робити, ми зробимо. Але сьогодні, якщо ми через те, що ваш будинок не роблять, не будемо робити інші будинки, люди прийдуть сюди, люди дадуть нам оцінку, мені перш за все, вам, іншим депутатам. Пане Михайлович, давайте проголосуємо за весь варіант будинків, які там є, і все. Так ми за всі голосуємо, по Шашкевича 34, ви бачите, депутати мають зауваження, не проходить. Ми ставили його на голосування, Шашкевича 34. Відповідно, коли голосуємо, то ви не чесні. Ну, Марінка, погоджуйтеся. Будь ласка. Це всі бачили, ну навіщо таке розказувати? Ну ми вас просимо, ми... Всі бачили, документація є, на інші нема будинки. Так як по 34-та має документація. Я не розумію, Марінка. Чому? Ні. Ви пояснили, що від алфавіту починається. Будь ласка, не кидайте реку. Будь ласка, не потрібно реку. Ви можете говорити тільки з дозволу міського голови. Будь ласка. Будь ласка. Тарас. Ну так ми вже дійшли. Депутат Барків, депутат Гарберт, вони трошки пропустили в цих останніх декілька хвилин. Ми ведемо про те, всі питання порядку денного практично ми вичерпали. Залишилось єдине нами не розглянути питання про капітальний ремонт житлових будинків, котрі є на обслуговуванні ЖЕКу, те одне КФК, що ми не проголосували у зв'язку з тим, що там є в переліку Шашкевича 34 на 132 700. Я хочу поставити питання ще раз на голосування. Прошу депутатів згоди на це. Якби ми проголосували зараз ці будинки, а по будинку Марії Михайлівни Шашкевича 34. Ні, ну пробачте, Марія Михайлівна, по будинку, де ви мешкаєте, Шашкевича 34, де треба робити також ремонт. Єдине, що ми споримо стосовно, чи споримо, чи маємо припущення стосовно об'єму виконання будівельних робіт по покрівлі. Хоча ми завтра по фасаду будемо спостереження робити, ми уточнюємо це. Ми це уточнюємо після засідання, доходимо до згоди, підписуємо акт. І навіть не чекаючи наступної сесії міської ради, якщо буде така ніби наша згода, ми замовляємо документацію в тому об'ємі, якому необхідно, і навіть можемо робити рішення, та бюджетна комісія ще підстрахує своїм рішенням. Тож не можуть люди трьох будинків чекати до кінця серпня, там, чи коли ми проведемо сесію, а потім ще треба буде виконати будівельні об'єми. Я ставлю на голосування, щоб ми повернулися до розгляду бюджетного питання по КФК, якщо не ваша ласка, тому що люди чекають на це. Хто за, щоб повернутися до розгляду питання, прошу голосувати. Повернемося, Іван Іванович. Повернемося, будь ласка. Повернемося. Дякую. Тепер ще раз, Марія Михайлівна, хотів би, щоб ви зрозуміли. Дивіться, ну, без одної вас. Скільки всіх за? 22. Марія Михайлівна, після сесії міської ради ми комісійно обстежимо покрівлю, ви скажете, ще кого включити. От може і Іван Михайлович буде в комісії, і ще щось. І зійдемося в будівельних об'ємах, під ці будівельні об'єми підготуємо кошторис, і бюджетна комісія це погодить, той кошторис, і ми зможемо приступати до робіт так. Вже тоді вже на сесії наступній затвердимо. Я лише виконкому щось затверджу. Володя, ви що хотіли сказати? Я мовчав. Справа в тому, що Марія Михайлівна, ви є депутатом по 8-му окрузі, там, де я. І будинок
Репіна і Фенігіші, то і там звернути. То якщо ми зараз затягнемо процедуру цю, то півтора місяця ті будинки, про які говорив Ігор Михайлович, ремонтуватися не будуть. Дах завалиться, бо от є члени комісії, що фронт не рухається і дах рухається, на нього не вистачить. От чому біда. Дощі куди йдуть, то все затікає на верхній поверх. А у цих стінах є тріщини, що можна отак бути запахати. Я не кажу про фундамент. То може всі подивитися, комісія бачиться. А я мовчу. Якщо ще притягнемо то, то я не знаю. Я не маю нічого проти Шаркевича, але треба підтримати від інших. Ми майже дійшли до згоди. Давайте я ставлю на голосування, отак як я кажу, ми голосуємо по цих будинках, по Шашкевича 34, вийдемо, комісійно обстежимо, уточнимо об'єми, і тоді бюджетна комісія це погодить, і зі згоди бюджетної комісії вже тоді розпочнемо роботи, а на наступній сесії це вже затвердимо. Ну, адреса є Шашкевича 34, от будинок, Шашкевича 7 на 39 тисяч. Ставте на голосування. То в цілому цей пункт без Шашкевича 34, Шашкевича 34 допрацюємо, так? Ставте на голосування. Хто за, прошу голосувати з врахуванням пропозиції. Хто за? Ви не кажете, погоджуйтесь, так що йдемо на добру справу. Все не буде мати. Скільки? 19. Сто пройшло. Хто проти? Це має здачі, чи вона голосувала, чи не голосувала, воно взагалі відпадає. Ні, ну ми зробимо. Ми це зробимо. Ми зробимо. Та обстежимо. Зробимо, включимо ще раз будівельників. Шановні депутати, порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. У нас залишилось питання Різного. В Різному хтось має бажання виступити. Ігор Бартків. Шановний пане голову, шановні депутати. Володя, не колише. Я ще раз хочу повернутися до вулиці Сковороди. Ігор Михайлович, ви не думали, що я вам вставляю палку в колеса? Знімайте Бартківа, знімайте, як він говорить, знімайте, Володимир, знімайте, все, що він говорить. Слухайте, поклад. Вулиця Сковороди доходить до кінотеатру. Знімайте. Не батарею, Андрію, смотрю. Ви кінець, я вам скажу, що маю мене не знімати. Але ще раз кажу. Батарея вже. Прошу, бак. Ірмака, я повертаю до Сковороди. Тобто я не ставлю вам палки в колеса, але ще раз кажу, давайте робити по-господарськи. Я офіційно заявляю, що експертизи того колектора не робив ніхто. Це я знаю точно. І тому не треба вводити в оману. Є проекти згідні. Але Ігор Михайлович, давайте ті труби використати в майбутньому на Чайковського, де в нас розвалені на половину колектор. Там колектор, повірте, давайте зробимо комісію з депутатів, я сам возьму гумаки, залізу на всередину і покажу, що його не треба міняти. Ігор. І зараз я почався. І ті гроші, ці 2 мільйони, які зараз приблизно є, ви зробите більше робіт зверху. Ви зробите більше робіт. Ігор Михайлович, дякую. Ігор Михайлович, якщо ми... І наступне питання. У мене питання тоді до вас, до секретаря. На минулій сесії ми з вами ну, не голосували, але було таке майже одностайне рішення про перейменування одної з вулиць на вулицю Небесної Сотні. Ну, щоб ми мали того підготувати питання. Чому воно не підготовлене, чому воно не виносите? Це питання вивчається по Небесній Сотні, а Ігоре, ще раз по колектору на Сковороди. Ряд будівельників, таке рішення прийнято проектне. Я не хочу ризикувати 9 мільйонами, котрі ми покладемо з мощенням зі всім. Якщо в нас станеться питання, потім довбати ті бетони і все решта, і все решта. Є Шевчик, це людина, котра проєктує по Львову. Він проєктант, він на субпідряді у наших генеральних проєктувальників. Це не моє особисте рішення і не наше. Це рішення фахівців, на думку яких ми покладаємося. Дякую. Чи має бажання? Мудрик, прошу. Ігор Михайлович, я, знаєте, я як член фракції кажу, я проголосував. Я хочу зараз наголосити на тому, що ви персонально, як міський голова, заявили на сесії, що те питання, що ви говорили, щоб воно буде в ближайші дні, що стосується будинку Шашкевича 34. Щоб ви те питання взяли під свій контроль і слово своє дали. Не тільки то цікаво. Я зрозумів. Ви зрозуміли. Дякую. Бо я тільки можу голосувати при умові, от зараз є присутні, і щоб те питання було. Ми порядно домовляємося, і завтра на 16-ту годину на будинку на Шашкевича 34 буде комісія.
Завтра. Я про це озвучив ще вчора Марії Михайлівні. Вийти, вона має бути, я буду виступати. Іван Петрович, 16-та година прошу брати участь разом з нами у роботі комісії. Чи має бажання сказати два слова представник, керівник громадської ради навчального центру? Я розумію, ви чекали на рішення по пологовому відділенню. Підполковник запасу Мірчук, слухаю. Доброго дня, пане депутате, пане голово. Я буду максимально коротко. Незручно вам, бо люди повертаються всі. Перш за все, вдячний за порозуміння з боку міської ради, депутатського корпусу, голови міста. Те, що ви намагаєтесь йти на зустріч, я розумію, це багато чого залежить не від вас, багато чого залежить ще від Львова, і буде впиратися однозначно великі кошти і так далі, тому подібне. Це зрозуміло. Хотів би, щоб і на подальшому наша співпраця, вона почалась тільки. Це не тільки значить, що ми будемо йти до вас протягнутою рукою і щось просити. Безумовно, все, що зможемо ми зробити для вас, як військовий колектив, як сім'ї військовослужбовців, ветеранська організація нашої частини, безумовно, ми будемо вам допомагати по силі, яка по можливості. І вже багато років. Ну, це інша справа. Я хотів би попрохати, тут були жіночки, от, матері, ветерани наші, просто щоб ви зрозуміли, це є нагальна необхідність, та я й думаю, що ви розумієте прекрасно, це нагальна необхідність не виникла вчора і позавчора. Однозначно, потреба в цьому накопичувалась роками і вже є от, на даний момент 184 родини, які не мають житла, не отримали житла, в тому числі, наприклад, і я. Я дослужився до підполковника, але, так би мовити, бездомний, так і лишився. Прохання буде, от просив мене заступник виконуючого обов'язки командира частина, полковник Рудовичевич, він вибачався, що не може прийти, він хотів також виступити перед вами. Просто зараз приїхав заступник міністра внутрішніх справ, вони поїхали на Сасівське стрільбище, там формується місце для підготовки, для бойового злагодження з особовим складом, який буде відбувати на схід. Просив, щоб ви, ваш депутатський корпус, по можливості звернувся до підприємців, які вважали би за належне надати допомогу в якому порядку. Допомога заключається в тім, що зараз, от наші 27 числа, виїжджають на третій етап ротації. Наші транспортні засоби, крім вантажівок, це понятне діло, вони вантажівки є, будуть мати чим їхати. Наші автобуси вийшли з ладу, їх зараз в спішному порядку ремонтують. Ну, знайшли підприємця, який нас завезе, особовий склад туди. І заправка наша, питань немає. Але прохання буде, він, я розумію, підприємець, йому податки треба платити, він просить надати допомогу в оплаті амортизації транспортних засобів. Тобто туди-назад два автобуси, він просив би, щоб це не значить, що там завтра, післязавтра і так далі. В межах 10 тисяч гривень, так він просив. Якщо буде можливість, безумовно, це зрозуміло, що зараз такий час, що людям треба податки платити і те інше. Ну, але розумієте, що є така потреба. Людей все рівно треба завести туди, в район бойових дій, інших треба забрати. Таке буде прохання. Дякую дуже за співпрацю. Я дуже прошу. Я зразу вам даю пораду. Значить, є кошти з Майдану, які збирали в Золочеві. Там десь було, ну, не буду казати, чи 50 тисяч, чи 100. Зверніться, будь ласка, до депутатів, які кошти. Перепрошую, до кого? Звернуться. Вони з Андрієм Золотим вроді, що там керує. Кошти лишилися там десятки тисяч мали бути ще. Тобто звідти можна взяти, які люди здавали. Це люди. Я розумію, так. Це перше. І друге, що я вам хочу ще порадити. Нас по цьому будинку, тобто ви хочете зробити житло з пологу відділення. А та прибудова, які всі маленькі однопорхові, думаю, ви там житла не будете робити. Є дуже хороша пропозиція депутата Горловського була, тобто там зробити дитячий садочок. Ніхто ж не заперечує, це прекрасно. Тобто ви десь то плануєте, якщо будете робити якийсь проєкт чи що, може одразу... Це ми будемо робити. Всі наші плани чітко співпадають з вашими. І багато чого ми залежимо від вас. Тобто, що десь може зробити ще добру справу, бо в нас в садочках місце фантазії. Безумовно. Безумовно, це не... Віктор, ми дякуємо, передаємо вам особовому складу позицію, одностайну позицію депутатського корпусу Золочівської міської ради щодо прийняття комунального господарювання. Дуже дякую, на все добре. Чи це треба зробити? Розглянув це питання на сесії міської ради стосовно звернення до структури, як вона тепер називається, управління осушувальних систем, які обслуговують річку Золочівку. У тому інтервалі між мостом по вулиці Бродівській і мостом там до вулиці Шевченка, ну, русла фактично там нема. Відколи це русло нове було зроблене, воно не впорядковувалося, дерева не вирізувалися. І тепер, як тільки рівень води трішки підвищується, там катастрофа. Там все стоїть, там є каналізаційна труба. Я дуже прошу, що я знаю, що ця структура є добре фінансована, і вони такі роботи можуть зробити і виконати. Але я розумію.
Я підготую звернення обов'язково. Дякую. Городовольський, прошу. Я коротенько. В контексті тих всіх наших дебатів по СБВ, по співфінансуванню, ми кожного року даємо кошти на ОДБ. Кожного року ми даємо на ремонт житлового фонду. Даємо кошти. Стараємося давати на наші кошти. Я би просив, щоб ми виділяли ці кошти на умовах співфінансування. А нас такі рішення? У нас такі рішення, але ми про ці речі не говоримо. Ми говоримо, що, наприклад, там на ОСББ якийсь, там, наприклад, вулиці Степана Бандери виділяємо 100 тисяч, але треба озвучувати, скільки дають люди. Також 100 тисяч. Тобто 50 на 50. 50 на 50. Ці речі треба озвучувати. Якщо ми робимо кошторис на ремонт, наприклад, якогось там приміщення у житловому фонду ЖЕКу, то ті люди, які платять ЖЕК, комунальні послуги ЖЕК, значить ЖЕК має теж виступати на умовах фінансування. Давайте так вони говорять. То так виходить, що ті, хто в ОСББ, вони збирають кошти, частину дають на умовах фінансування, частину дає міська рада, а ті, що є житловий фонд ЖЕКу, ми 100% ці речі. З врахуванням ще того, що власники квартир є, ну, квартири приватизовані. Квартири приватизовані, треба ці речі для мешканців, якимось чином відрегульовувати, в частині оплати їх за комунальні послуги. Можливо, вже коли виступати як юридична особа. Можливо, навіть якийсь регуляторний акт прийняти з цього приводу. Ті речі треба відрегулювати. Дякую, Тарас. І це важливо, дуже важливо, що опубліковувати, щоб ми це знали. Бо ми так читаємо, ну, не тільки ми як депутати, ми то розуміємося, а люди не розуміють. От на будинок, наприклад, там, умовно кажемо, Шашкевича, один даємо там 300 тисяч гривень на ремонт даху, а жінці собі сидять і чекають, ну і добре, що дали. А інші кажуть, а чому їм, ну, а не нам? Ці речі треба висвітлювати, щоб люди також брали участь в цих співфінансуваннях. Дякую. Якщо немає більше виступаючих, дякую. Дмитро, будь ласка. У нас є така в різному добра традиція віддати годинників, враховуючи те, що між сесіями у нас було два годинника, це Ігор Михайлович Бартків, Ігор Михайлович, і Олег Васильович Лесик. Тож хочу привітати їх з цим святом, побажати перш за все міцного козацького здоров'я, стабільного фінансового благополуччя, щоб все волосся було і не волосся, щоб всі ваші мрії задуми якомога швидше втілилися. Ну і звісно, нехай Господь Бог оберігає вас і всі ваші справи і починання. Можливо, надто емоційно, але все-таки ми сьогодні розглянули всі питання порядку денного. Я дякую вам за працю, дякую тим, кого зараз немає, хто вже пішов. Шкодую тільки, що є наша дуже низька активність, і ми працюємо на межі кворуму. Є прохання до голів депутатських комісій все-таки активізувати роботу. Прошу вас усіх і тих, кого нема, переказати активніше брати участь у засіданнях постійних депутатських комісій, бо якщо ми добре попрацюємо у комісіях, у нас менше є полемки тут на сесії міської ради, ми більш оперативно працюємо. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Дозвольте мені засідання 49-ї сесії 6-го демократичного скликання Золотівської міської ради оголосити закритим. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміх. Yeah.